якимось поясненнями, так? Більше того, це є люди, які вижили попри всю турботу про них. І це ті люди, які завтра, післязавтра, замінять оту банду мародерів, яка сьогодні дорвалася до влади в Україні. Ми знаємо це. Я сьогодні, після того повідомлення, що я поїхав до Сергія Павлюченка в СІЗО, одержав відгук з Дніпропетровська, з Одеси, з Києва і з Харкова. Від людей, які один одного не знають, але їх об'єднала ота кричуща несправедливість, яка вчинена по відношенню до одного із нас. Тому те гасло, з яким ми сьогодні з вами тут перебуваємо, і з яким ми будемо перемагати, є яким? Як гасло на футбольних стадіонах. Один за всіх, і всі за одного. Один за всіх, і всі за одного. Один за всіх, і всі за одного. Це давні слова, але вони сьогодні пояснюють нашу силу. А наша сила, справді, в взаємній підтримці і в правдивості наших сподівань. Ми йдемо, щоб цю банду мародерів викинути з нашого українського поля. І оцей Майдан Незалежності з кожним днем, з кожним тижнем буде розширяти свої межі. Якщо не фізично, то духовно. За місяць, що тут відбуваються ці події, в яких, нагадаю, жодного міліціянта немає, який би охороняв громадський порядок, бо нікого охороняти. Люди самі собі дають, правда? Так от за цей місяць, перебуваючи в Харківській, в Луганській, в моїх рідних областях, я не чув жодного слова критики. Я чув лише слова підтримки. В першу чергу, від тих людей, зараз хочу це вам передати, які не можуть приїхати. От внаслідок передгрошів'я, внаслідок зайнятості своїми домашніми справами, хтось дітьми сидить, але нас на Майдані сьогодні не 3-5 тисяч. Нас кожного дня на Майдані декілька мільйонів людей, які або тут, або морально з нами тут, які з Харкова мене нагружають котомками, з теплими речами, варенням, печивом та всім іншим, які приносять літні жінки, які приносять молоді чоловіки і кажуть, ви їдете до Києва? І кажу, так, їду. Заберіть це з собою, передайте там на Майдані. Там люди, які зараз відстоюють нашу незалежність. Ви відчуваєте їхню підтримку? А вони відчувають то, як ви тут, в епіцентрі подій, разом з депутатами, з громадськими активістами, з співаками, з артистами, з усіма людьми, з усіма українцями, чистими серцем і помислами, творимо нашу нову українську історію. Історію, в якій не буде Януковичем Азіровим, а в якій буде честь і гідність. Тому що це революція гідності. І ми з вами, її творці, ми її зробимо, і ми будемо жити в нашій українській Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава кожному із вас тричі! Слава! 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 І побажаємо Ігорю, його донечці маленькій, щастя, здоров'ячка, бути здоровенькою і щасливою в новій, вільній і щасливій Україні. Тримайся, Ігорю. Друзі, по-перше, дякую нашим братам-полякам, я ще польська Нізгінєва, що вони також з нами, за ким ми живемо. Дякуємо, що нас стало більше, я так бачу, що кияни, сьогодні короткий день, сьогодні п'ятниця, сьогодні. Дякую тим киянам, які сюди повертаючись, все-таки заїхали з роботи сюди. Дякую пенсіонерам київським. А ну ще раз відгукніться. Київ є? Ох, молодці! Це було покажуть найкращий. І так примножувати. А Львів є? Трохи Львова менше. І так має бути. Має бути найбільше Києва. Так, молодці. І так, дуже гарно пан Ігор сказав, шановні друзі, ми у вирішальний момент існування не тільки України, але й Європи, і людства,
мусимо знайти аргументи навіть тим, хто не приходив сюди чи туди два роки тому, коли відбувалися ці фальшиві процеси над Юлією Тимошенко, Юрієм Луценком, іншими політв'язнями. Хтось сказав, та мені не подобається той чи той, не прийду. Потім була жахлива, ганебна провокація у вигляді законопроєктів і законів потім Колесніченка ківабла проти нашої мови. І там взагалі було, друзі, я повинен це сказати, там було нас ганебно мало. Бо хтось сказав, що ну щось там, мова не головне, побільше би нам ковбаси. І там було кілька сотень людей всього-навсього. На тому комусь мармур розпечений заважав. А потім були вибори, листопад, вже трошки більше року назад. І теж, на жаль, нас там не було надто багато. Хтось знову знаходив причини, чому б туди не прийти. Але долю нації завжди вирішує її здорова, елітна, по-справжньому частина. Та частина, яка називається елітою або патріотами. Або давайте цього слова остаточно не боятися, а пишатися. Або ті люди, які називають себе воїстами націоналістами. Тобто ті люди, які присвячують своє життя служінню своєму народові. Тут хтось є інакший з вас. Отже, всі ми з вами патріоти, еліта і націоналісти. Мені якась добра людина спасибі передала ще на початку нашого дня оцей листочок, щоб я зачитав. Я задоволений цим листа, дякую. Бо іноді, знаєте, пересилають проекти Конституції, трактати, які я не маю можливості опрацювати, звичайно. Але тут дуже корисна інформація. Згадаємо ще одного великого українця, ще одного з тих, хто був замучений в 37-му році, 6-7 листопада, в честь 20-ї годовщини Октябрьської революції. Катюги і свої ювілеї відповідно відзначають. Вони там із Соловків переправили 1111 політв'язнів, серед яких більшість була наша найбільша еліта, вчені, письменники, композитори. І Мирослав Євчан, і Микола Зіров, і Лужник, і наш великий драматург Курбас Лесь, і багато-багато. І серед них був великий українець Степан Рудницький. Один з тих галичан, як і Курбас, як і Гірчан, які переїхали сюди творити, хай навіть радянську, соціалістичну, але все-таки вони вірили, що вільну Україну. І вони багато вклали. Він став академіком, Степан Рудницький, став академіком Української академії наук радянської. Певний час, коли ще в 20-х роках не дуже була терор, він вніс величезний вклад в географію, економіку. Це він обґрунтував тяглість і єдність української нації. І от в 30-х роках його репресують, як і всю родину Крушельницьких, як і всіх їх, відправляють на Соловки і потім знищують. В розквіті сил, що б ще могли ці люди дати нації українській, Європі і світові. І от він пише, його трактування слова націоналізм. Він пише, що націоналізм – це спрямування думок, слів чи праці, наголошую, праці, вчинків, те, що вершить всі слова і всі емоції, слів чи праці особи чи гурту в той напрямок, у якому йде надійний, корисний розвиток нації, до котрої дана одиниця чи гурт належить, тобто самостійний народ, нація, що має свою державу або ні, але має почуття спільно пережитих історичних подій, історичну традицію, релігію, спільні жертви, спільних героїв, спільні історичні хвилі щастя і недолі. Це стремління до спільних демократичних ідеалів, теперішності і майбуття. Це повага до інших національностей. Це Степан Рудницький. Скажіть, будь ласка, в цій трактовці націоналізму є щось фашистське, екстремістське, є те, що принижує інші нації? Ні, друзі! Тому вміємо переконати ближнього, який продовжує лякати нас фальшивими, брехливими тезами, що націоналізм – це там приниження інших націй. Цьому є інші означення, протилежні означення. Це вже є шовінізм, це вже є нацизм,
це вже є расизм. Расизм. Скажіть, будь ласка, з усіх виступаючих, панове, а в нас вже відбулося? У нас вже відбулося десь понад 3000 виступів. За моїми підрахунками, десь майже 3500 виступів в піснях, віршах і в таких виступах. Серед них тільки процентів 3-4 це депутати. Все решта це от нібито прості люди, але насправді це елітні люди. Скажіть, від когось хоч лунало якесь приниження? Ні, ні, друзі. Тому повторюю ще раз, ми не повинні просто бути патріотами, а ми повинні кожен з нас вміти переконати ближнього свого чи дальнього свого. Чи суперника, чи опонента, чи навіть ворога, намагатися його переконати. І тоді нас буде все більше і більше. А нас повинно бути, друзі, все більше і більше. Бо якщо не витипимо, то ця вся, ця вся компанія буде казати, а от 1% і то не видержав. Тобто ми як ніколи сьогодні повинні ставити перед собою найбільші завдання. І згадаємо великого українця Симона Петлюру, який казав, велика мета робить великих людей і великі нації. І кожна людина є член своєї нації, яка повинна пильно і ненастанно стояти на сторожі його чести. І горе тому народові, у кого мало таких вартових. І горе тому народові, кого мало таких вартових. І тому вони, їхні попередники і оці байстрюки катів осатанілих завжди спрямовували свою лють, свої провокації, свої вбивства до найкращих синів і дочок. Сьогодні це Тетяна Чорновіл. На жаль, ми не врятували Павла Мазуренка, світла йому пам'ять ще раз. На жаль, лється кров і далі і спалюються машини. І вони не зупиняться. У них немає милосердя, совісті, у них немає розуміння взагалі, усвідомлення сутності людини. Я не знайшов там тих, кому наймення люди, як сказав би поет. Але я знайшов тут в кожних очах, в кожних душах, в кожних серцях. Дійсно, різних людей, абсолютно різних. До малесенької Софійки, яка щойно виступала, 5-річної, до 100-річної бабусі Марії Олійник із Кагарличини. Тому ще раз, братове, нам тут повинно бути тісно. Кому здається, що тут холодно, скажіть про Оймекон і Якутію вчорашній виступ. Кому далеко, скажіть про Австралію і ту саму Якутію. Кому холодно, скажіть, кому голодно, скажіть, що тут є прекрасні куліші, тут у нас є кухні. Кличте і достуковуйтеся, і вишуковуйте аргументи, які ми ще до сих пір, можливо, не володіли. І тому тут виступає Юрій Ганущак з економічними аргументами. Тому тут виступають найкращі поети і письменники, щоб наша переконливість була з кожним днем все більшою. Наша проникливість, наша антилінь, наша антибайдужість, друзі. Тому полковники козацькі, як я вже говорив 2 години тому, полковники козацькі повинні проводити полки, генерали дивізії, сотники сотні, ну або хоч ставити собі за мету. Я закінчу тим, друзі, що дійсно шукаємо недоліки не тільки в них, але й собі. І мені здається, що наш колективний, окремо взятий недолік українського середньостатистичного патріота, ну середнього, далеко не всі. Ну, є 2 типи патріота. Оцим я закінчу зараз. Є 2 типи. Ті, які дійсно, от як ми з вами, шукають вірші, шукають пісні, шукають пам'ять про героїв. Отам Максим Салюскін мені приніс, Максим, дякую, що чекаєш, приніс мені черговий фільм, кинув роботу. А звідки він сам написав, зробив. Приніс мені фільм, який ми завтра покажемо вам про Холодний Яр, про Михайла Гаврилка, великого полтавця, якого ми ще більшості 99% не знаємо. Великого українця. Обов'язково прийдіть завтра, приведіть. Завтра буде великий фільм Романа Коваля, його велика книжка. Так от, такі люди – це Золотий фонд і нації, і патріотів. Але, на жаль, є інший тип патріота. Не зовсім активний, не зовсім небайдужий, який обмежує свій патріотизм носінням вишиванки в кращому випадку, яку навіть не завжди вважає за потрібне попрати. І попрасувати, щоб вона красива вже була, якщо ти вже надів вишиванку, то вона має бути чистою і попрасованою. Або будьмо гей за доброю чаркою, або пошуком ворогів, як я вже сказав, не буду повторювати. І все.
І далі він залазить на свою українську піч і вважає свою патріотичну націоналістичну місію виконаною. Отакі патріоти повинні бути все менше і менше. Ми повинні бути готові на кожну секунду чи кожну годину, в залежності від долі, чи в супермаркеті за 5 секунд продавчині, яка приїхала з села і вже по-городському розговорює, да, бо їй соромно, що вона з села. О, за 5 секунд вміти їй пояснити доброзичливо, не принижуючи нікого, нічию мову, доброзичливо. Чи на годину в електричці ми повинні мати запас аргументів на будь-які теми. Історичні, про героїв і перемоги, не тільки трагедії, але й перемоги. Економічно? Так. Морально? Так. Домовились? От хто ще не знає, хто такий Гальчевський, чи хто такі брати Чучупаки, чи хто така Маруся Олександра Соколовська Житомирщини. Хто ще не знає? Добре, що, і я думаю, що до кінця днів всі ми будемо знати. Але ну, ми не зможемо тут все показати, тому що, слава Богу, у нас вже багато-багато, сотні прекрасних книг. Один Роман Коваль написав 51 книгу на цю тему. Всі ми їх повинні прочитати. Так, пане полковнику? Ох, добрий козарлюга. Поговоримо і про Марію Данченко обов'язково. Отже, друзі, пізнаєте нашого прекрасного поета? А хто вперше його почує, зараз буде купа сміху, добрих почуттів, тому що пан Василь Зеленко з Херсона. Я Херсон! І ваш індивідуально авторський шедевр і напрямок, і жанр «Припіканці», нові припіканці і старі, особливо про СМС-ку зачитаєте, про СМС-ку. Отже, нові припіканці від Василя Зеленка із Херсона. Прошу! Слава герою! Проливши кров, чекай розплати. Про це повинен кожен знати. Прокурора пшонку пора на тушонку. Захарченко Віталій, пішов би ти подалі. А зараз ця про міліцію. У світі діє правило святе. Лежачого не б'ють. Але в міліції на те зневажливо плюють. Міліція, це слово хай навік буде прокляте. Пора вже назву і команду іншу відшукати. От посилаєм президенту СМС-ку. Не повторю гірку долю Чаушеску. Звернення Майдану президенту України, від якого вона гине. Негайно у відставку йди. Це ти довів суспільство до незгод, бо дочекаєшся великої біди. Тебе судитиме розлючений народ. Зараз я дам Тетяні Чорновол та Корденті. Сьогодні ще я не вивчу, я буду читати. Те у керма користолюбці, там не потрібні правдолюбці, там правдолюбці самогубці. Душили їх чекісти-вбивці, чи кадебисти-кровопивці. Тепер це роблять податківці. А ще міліція відважна, адміністрація поважна, Феміда Хамова продажна. Чи СБУ від всіх закрита, чи банда владою прикрита. Чи ті, що вже колокорита, цензура слово їм підріже, сантехнік воду переріже, і невідомо хто заріже. У нас правдолюбці, самогубці. Там, де на простолі, той, вибачайся, там, де на троні пен, уже не до пісень. Жалоба кожний день. І з бідністю борець, добробуту співець, нас має за овець або за боронів. Народ вже без штанів, від горя і нужди в злобі осатанів. Гаранте, краху жди. До президента у народу вимога остання. Йди у відставку, бо вибухне повстання.
Чому у тих, хто до престолу добереться, таке презирство до простих людей береться? Ми вже народ, ми вже не бидло. Нам бути бидлом – ось то гидло. У народній біді завжди вільні вожді. Якби була свобода слова, найшла б тепер прохама мова. Не панували б нечестівці, не грабували б податківці, не били б нас вночі при сонці так звані правоохоронці, не котували б у цигарнях, не обдирали б у лікарнях, ми не обрали б казнокрада, не сотворили б з нього ката і не прийшла б за це розплата. Була б же нація здорова, ось що таке свобода слова. Хвали бездарну владу, отримаєш посаду. Про владу скажеш правду, чекай у гості банду. Регіоналу. Регіоналу. Якщо Бог совісті не дав, то вже її не буде. Хоч би ти клявся, аж ридав і товк себе у груди. Загадка. Закони європейські. Порядки – поліцейські, життя як в буцегарні, керують урки карні, пахан – голова в державі, заступники – лукаві, злочинці – на канарах, а праведні – на нарах. В якій же це країні? Та мабуть, в Україні. Правильно. Часто чекаємо. В людини останні і піп не бере, та тільки не влада, ця й шкуру здере. Тепер це зрозуміло навіть Ефіопу. Не думав Янукович нас вести в Європу. За це налити б на зимньому окропу. Жехаму вождю в ноги впасти пора. Ура! Попадешся в маленькій брехні, не повірять і в правді, о ні. Хоч ти землю ти їм дуба гриз, та довіра скотилася вниз. Продовжуй надалі, Янукович, Україною трясти. Ні, Вітю, досить. Іди телят пости. Ще чути мову Януковича бадьору. Та вже готується він скоро дати дьору. Нас не косить чума, та в могилах вже тьма. Їх згубили дарма. Хто помер від нужди, від хвороб, від біди, знайти правду – кадма, правосудді – пітьма. Не держава – тюрма, та на все президент має свій аргумент. Мене вибрав народ. Тож закрийте всі рот. Таке для хама диво інтернет, як для якута теплий туалет. Ми замерзаємо в металевому клозеті, а президент балдєєт на золотому туалеті. Хто має хама за папашу, не їм вершити долю нашу, а для овець шукати пашу. Затягти нас в російське ярмо не дамо, не дамо, не дамо. На лисувату Путіна ікону прийдеться москалям молитися до скону. Все. Так, зараз. Людей розумних в Україні хоч греблю з них гати, а президента маєм нині, о Господи, прости. Якщо в Донбасі Янукович наймудріший, скажіть тоді, а хто ж тоді в них найдурніший?
Так, давайте я давайте вам вірш прочитаю. Творити треба Україну, а не оплакувати її. Не допустити, щоб руїну зробили в ній вожді свої. Добрий вечір. Не дозволяти займатися технічними питаннями. Прем'єрам, мерам наш народ. О 6-й годині вечора буде. Нечистивці захищати кордони, землі, за кілька хвилин. Розпочнемо наше спілкування з вами. Не олігархів злодіїв, а тих, що зможуть написати закони не для крадіїв. Поля господарям віддати, щоб на столі був добрий хліб, а не отрута хімікати і чужоземний не потріб. Робити з нас не дозволяти хохлів послушних, як полів. Пора нам спини випрямляти, вже час знайти своїх орлів, які з високого польоту побачать всю нашу могуть і від чужинського нальоту очистять, кривдить не дадуть. Пора вже знати факти тії, що Україна – це та ж Русь, а не окраїна Росії, про що казали нам чомусь. Прийшла пора всім усвідомить, переконати навіть тих, котрих від правди аж судомить, що родовід наш не від них, і потрясінь вже не уникне. Оця московська орда, вона розсиплеться і зникне. Та це не наша вже біда. Творімо нашу Україну і не оплакуємо її. Молімо Бога, щоб руїну у ній не скоїли свої. Слава Україні! Молодець, оце і з гумором, і гостро. Отаке поєднання, воно дуже велике. Шановна громада, доброго вам вечора. Ми традиційно 6-ї години починаємо вечірню частину нашого всенародного зібрання. Воно вже стало доброю традицією. Кияни повертаються з роботи, в кого вона є. От, не у всіх вона є. І дедалі більше її не стає чимось, хоча навпаки має бути. Ну, такі великі успіхи нашого Кабінету міністрів. Бо позавчора чи вчора він казав, що оце інформаційна ситуація, що відбувається в країні, і Євромайдан заважає йому бути почутим про успіхи уряду. Оце цікаво, знаєте. Які там успіхи у нього, я не знаю. Ні, у нього, напевно, успіхи. Їм же ж треба якось встигнути роздерибанити гроші, які їм там чи дадуть, чи не дадуть, що їм, знаєте. Ми знаємо, як там дають звідти. Це ж не Європейський Союз. Сказали, зробили. Там пацан сказав, пацан забив. Ах, так, ну таке. Шановні друзі, оскільки ви вже трошки тут на Майдані, можливо, не все знаєте, що відбувається, то я вам невеличку добірку новин підготував. Розкажу, а потім ми продовжимо. У нас тут перед Новим роком, знаєте ж, оголошують, хто там найкращий в чомусь, хто головне розчарування, то я почну з головного розчарування. Я б не знаю, міг би оголосити приз, як хто б вгадав. Але боюсь, що в мене не вистачить на всіх. Бо очевидно, що всі знають про головне розчарування. То що, хто у нас головне розчарування, як ви думаєте? А, у вас розбіжності, я вам скажу. Я розумію, важко вам між двома розібратися, хто більше розчаровує. Ми ж йдемо від першого, правильно? Значить, ну це офіційно я зачитую, це не просто, як ви думаєте. Головним розчаруванням 2013 року українці вважають президента Януковича. А головною подією – Євромайдан. Про це свідчать дані опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи і Центром Разумкова. Так, 75,2% українців вважають Євромайдан головною подією року. Це багато справді. Водночас 35 опитаних відсотків громадян вважають Віктора Януковича
розчаруванням 2013 року. Тоді, як решта вітчизняних політиків викликала розчарування менше 10% українців. Українці більше підтримують вступ до ЄС, ніж до Митного Союзу. Ну це очевидно. Таку інформацію оприлюднив Фонд Демократичні Ініціативи. Так, за необхідності робити вибір між цими двома зовнішньополітичними курсами, 47% опитаних віддали перевагу вступу до Європейського Союзу, 34% до Митного Союзу, 18% не визначилося. Ще думають, оце 18%, це до них треба їхати, шановні друзі. Це важливо. Ті, хто вперто каже, що ні, то ход горохом об... Так, розумієте. А ті, хто не визначилися, це і момент того, що вони ще не поінформовані. Думають, так. Примітно, що за останні півроку, порівняно з червнем, суттєво зростала кількість громадян України, що відчувають себе європейцями. З 35 до 45. Практично 10% за декілька місяців. Ви розумієте, що якщо тих 18 ще, які думають, ну то вже, ну це дуже пристойно. В Європі це вважається повна перевага. Національна спілка журналістів виключила зі своїх... Зі своїх? Опа. А, ми не всі сторінки біографії пана Захарченка знаємо. Виключила зі своїх міністра внутрішніх справ Захарченка. Його було прийнято до членів Національної спілки журналістів України у грудні 2004 року Донецької обласної організації. А, він з того часу готувався робити диверсії на нас, так? Оскільки він певний час працював телеведучим у Донецькій області. Вітаю, спільно тобі, вітаю, шановні глядачі, і в нас наступний черговий випуск новин. Опозиція і активісти Майдану проводять паралельне розслідування подій 30 листопада 1 грудня, 11 листопада, побиття журналістки Тетяни Чорногол і інших активістів Майдану. До Верховної Ради внесено проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії з розслідування протиправних дій правоохоронних органів під час подій, пов'язаних з акціями протесту, які проходять в Україні з 21 листопада. Документ подав голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. У бюджеті 2014 року не передбачено зниження цін на російський газ. Це важливо, це каже опозиційний депутат Тетяна Слюс. Німецький Євромайдан що затвердження держбюджету відкладаються, перепрошую, в очікуванні інформації про ціни на газ, курси валют і російський кредит, які будуть відображені в бюджеті. Просто вигадка. Я уважно прочитала проект, каже вона, і не побачила в ньому ні зниження цін на газ, ні валютного курсу для розрахунків нафтогазу. Каже депутат. Також вона зазначила, що в бюджеті на наступний рік не передбачено отримання решти 12 мільярдів доларів кредиту Російської Федерації. Більшість учасників акції протесту готові стояти на Майдані стільки, скільки це буде потрібно. Дослідження провів авторитетний фонд «Демократичні ініціативи». Дослідники кажуть, що вони розрізняють, по-перше, активістів Майдану табору, це мешканці на майданове містечко, і активістів Майдану мітингу, учасників масових акцій у святкові і вихідні дні. Готові бути на Майдані стільки, скільки потрібно, абсолютна більшість як перших 80%, так і других 74%. Новини про напад на Тетяну Чорновіл. Лікарі констатують позитивну динаміку стану здоров'я побитої журналістки. Справа про побиття перекваліфікована зі статті «Хуліганство» на статтю «Нанесення тяжких тілесних ушкоджень». У рамках розслідування кримінального виробництва за фактом побиття Тетяни Чорновіл в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України правоохоронці затримали вже третього підозрюваного, який перебуває у розшуку. Представник прес-служби МВС доповідав, що Тетяна ночувала останнім часом в будинку профспілок і їздила в ці дні в супроводі колег і друзів, за виключенням цього тієї ночі.
Також він повідомив, що один із затриманих має відношення до каналу TVI. Також було допрошено народних депутатів Княжицького, Батьківщини, і Жванію, а також опозиціонера Віталія Ярему. Микола Княжицький каже, був у міліції, дав свідчення у справі побиття Тетяни. Чому викликали, так і не зрозумів. Вони теж, крім Чорного, в цій справі нікого не знаю. Президент погрожує сепаратистам на заході України покарання. Президент Янукович пообіцяв не допустити проявів сепаратизму в Україні. Про це він заявив на засіданні Ради регіонів, говорячи про те, що деякі з облрад, зокрема на заході України, намагалися взяти на себе повноваження інших органів державної влади. Президент Віктор Янукович призначив головою Печерської районної державної адміністрації Києва Олександра Мазурчака. Навесні Янукович вже призначав Мазурчака відповідальним за березневий сміговий колапс у Києві. Мазурчака туди відсторонили від посади замість Попова. Нашого студентства, а також новина про те, що суд залишив адвоката Дзинзі під вартою. Новини з регіонів. В Рівному на Майдані Незалежності понад 100 журналістів провели сьогодні акцію протесту в зв'язку з жорстоким побиттям журналістки Тетяни Чорновол. В Івано-Франківську пройшли пікети журналістів. Всіх не переб'єте, були такі лозунги. Вчора тижневі Львівська газета вийшов на акцію з першою змогою газети, пофарбованою в чорний колір. З підписом «Нам не вистачає слів, коли б'ють журналістів». Учасники Дніпропетровського Євромайдану пікетували обласне управління МВС. Акція відбулася на підтримку побитої журналістки Тетяни Чорновол, а також десятків інших громадських активістів, які зазнали тиску або фізичної справи через свою діяльність. Це всі новини на сьогодні. До наступних включень. Треба активно провести тут бути. Тому що такої та дати буде важливий суд, де ми маємо бути. Розходитися не можна, бо якщо розійдемося, то вже сюди важко буде повернутися. Потім після суду призначили нові вибори, значить треба залишатися. Відправляти тільки міжміських, щоб на свої дільниці. Потім дочекатися результату, відстояти результат і святкувати перемогу. У нашому з вами великому повстанні цих дат немає зараз. І це, як мені видається, є одною з найбільших проблем. Бо люди не знають, де та фініш, де той фініш, до якого ми маємо з вами добути. З іншого боку, цей Майдан відрізняється від того, що цей Майдан є в більшості своїй громадським. Він саме є народним. Це правда. Це не заперечують і наші лідери, і наші опозиційні сили. Тому він ще більше формує не просто думку, а формує нас як народ і як націю. І тому дуже важливою складовою є те, що зараз за соцопитуваннями діти старших класів, студенти, які завжди зайняті своїм природніми бажаннями, чи вчитися, чи кохатися, чи кудись їхати, неважливо. Тобто це молодь, якою, в принципі, байдуже, що там, які там політики і все інше. Але тепер за цей час є показовим те, що всі діти, всі студенти, молодь наша є небайдужою, що їм небайдуже, і що вони не будуть в свій спосіб, коли ще трохи терпіти будь-кого, хто хоч трошки безграмотніше за них. От просто безграмотніше. Ті люди, про яких ми згадуємо, вони просто елементарно є менше освіченими, ніж будь-який студент наших вузів. Це правда чи ні? Вони знають краще мови, вони знають краще економіку, вони знають краще історію, вони знають краще політологію, вони все знають краще. Тому запитання у будь-якого зараз студента. Чому я маю когось слухати зверху? Чому президентом чи прем'єром має бути тупіша людина, ніж я?
чи ні? Тому цей аспект, як мені видається, теж дуже важливим. Окрім усіх інших, окрім того, що ми з вами відстоюємо справедливість і гідність тих людей, які постраждали. І для них є головне, що ми з вами постали за них, а простішими словами заступилися. І ми з вами не розходимося. Для тих людей це є головнішим, ніж те, чи будуть покарані ті, хто їх били. Повірте, вони всі казали. Для нас їх покарано буде долею. Але для них здоров'я і силу дає тільки те, що ми з вами тут. Є ще ціла низка інших моментів. Тому ми не повинні принаймні думати, що ми тут намар. А тої фінішної точки ми хочемо дочекатися. Тому ми щовечора збираємося для того, щоб тут були координатори, лідери, лідери громадської думки, які мають спрямовувати наші дії, чи наш з вами сподвижницький рух до того, в якому форматі і як ми далі маємо прийти до тієї точки. Я про неї не маю жодного права вам говорити, хоча маю певні думки. Хтось із вас про щось думає, але те, про що я казав, воно все одно є важливе. Тому наразі ми залишаємося, так? До перемоги ми залишаємося, бо ми це говоримо щовечора. Коли ми розійдемося з нічим, це буде найприкріше. Успіх і відчуття перемоги, він дає імпульс до нових звершень, до того, що людина краще працює, до того, що стає міцнішою родина, до того, що тоді ми навіть в своїй уяві швидко все одно ковбаса не подешевше, комуналки теж і все інше. Але відчуття нашого настрою, що сидить в природі і ментальності українця, відчуття свята і перемоги, воно робить людину просто щасливою, навіть без ковбаси. Слава Україні! Зараз маю честь запросити нашу активістку, яка вчора була там біля тих маєтків, пана Захарченка, хоче поділитися своїми враженнями. Каже, що спати після того не могла. Каже, ще мені про коротке оголошення зроблять, потім ми перейдемо до пані Станіслави. Прошу. Слава Україні! Мене звати Богдан Кутєпов, я з громадського телебачення. Чули про таке? Дуже радий, що для тих, в кого є інтернет, і дізнавались багато про події, які відбувались тут весь цей час, наживо. Дивіться, яка історія. Зараз, в цю хвилину, коли ви тут стоїте, отам можете подивитись, біля Жовтневого палацу, біля тих колон, ми знімаємо новорічне звернення народу України до президента України. І ми дуже просимо вас, не всіх зразу, бо Майдан повинен стояти, помаленьку туди підтягуватись, кому є що сказати Януковичу. У нас є також сценарій, знаєте, де кожен каже по фразі. Проте, знаєте, ми будемо показувати це звернення в новорічну ніч замість Януковича. Тому, будь ласка, підходьте туди і висловіть своє привітання президенту. Дякуємо, дякуємо за інформацію. Ну що ж, прошу пані Станіслава, привітайте її. Вона нас тут гріє і гарним словом. Дорогі мої, добрий вечір. Женя вже сказав, що сьогодні мені важко, але ж до вас не вийти сьогодні я не могла. Тому що ви знаєте, що ми зараз тут величезна українська сім'я. І ми наші справи робимо разом. Адже ви знаєте, що сьогодні у виступах наших ведучих, в музиці, в віршах, у виступах різних людей з різних куточків України ми одержуємо великі знання історії нашої рідної України. Ми сьогодні
зробили дуже, дякуючи їм, велику справу, що у нас народилась настояща свідомість, у нас народжується мета, у нас народжуються дії, що ми гідна нація, і що у нас робота сьогодні, завтра і післязавтра. Я хочу вам сказати і запитати, скажіть, будь ласка, є сьогодні ті люди, які вчора були в Підгірцях? Є? Я дякую. Але багато не були в Підгірцях. Ми не рахували, скільки нас там було, але нас було чимало. І ви знаєте, друзі, ми такого не бачили. Адже я вже чималенько прожила, як і вас тут багато. Ви знаєте, коли ми туди приїхали, ми побачили мертву зону. Там ми гектари не рахували, але їх там і не 50 гектарів, а десь до 100. Ви уявіть собі таку картину, вирубаний ліс, різне дерево. Коли ми підійшли до цієї мертвої зони, ми побачили будинки. Кожний будинок отак при дорозі і туди, ну отак три будинки, а отак далі, там ще кілька, ну десь їх було 6-8, вони пусті. Тільки в двох будиночках якесь тусле світло було. Може це для обслуговуючих персонів, десь по 300 квадратних метрів. І ми побачили в ці щілини, отут на цьому місці, що там багато будівель на території. Паркан десь, висота 7 метрів або й більше. Ви уявіть цей паркан, він з такого каміння, що ми, звичайно, облицівками не могли побачити товщину. Багато, ну десь 3-4, мабуть, воріт і ще ці такі, де заходить невеличкі дверцята. Дорогі друзі, це було страшне. Там така енергетика, просто як немає людей там, немає. Там ми були як зазомбірвані. І що ви думаєте? Коли ми проводили акцію, було десь 20, а може трошечки менше журналістів. Це були поважні молоді люди, фахові. І коли ми там починали цю акцію, виходь, Захарченко, виходь до нас. Нікого не було. Потім по драбині, так десь на пів до грудей, виліз великий чоловік. І він сказав журналістам, хтось один або два, ви підійдіть до мене ось так ближче, він боявся злізти. Я покажу вам документи, це не дача Захарченка, це я здаю в оренду. Але ж ми знаємо, друзі, що у них вони, на них не оформлені ці мертві зони. Це на комусь вони оформлені, так як у Януковича продано швейцарцям. Воно вже не належить Міжугір'я Януковичу, він продав швейцарцям. Шановні друзі, я хочу вам передати наші почуття. Ви знаєте, нас було небагато, але ми відчули таку силу, ми відчули, що там нас багато. І коли ми сказали там просто всі, що тут будуть сотні тисяч людей, і ми відчули, коли ми прийдемо, це буде кінцевий результат. Ми не будемо дивитися юридично, що на комусь вони оформлені. Просто народ буде забирати. І ми цьому чолов'язі сказали, знаєте, ми нашу справу доведемо до кінця. Ми заберемо ці зони, перетворимо в живі зони для наших дітей, для таборів дітей, для відпочинку людей, які працюють, істинно працюють, для наших пенсіонерів, для наших інвалідів. Тому що ви у нас все забрали, у нас немає нічого. Одні якісь галоші, якісь обувки на ногах і якась одежина, ви вже все забрали. І коли ми там стояли, ми думали про, кожний з нас думав про одне. Навіщо, друзі, це? Навіщо? Для чого? Там стояв ще величезний кран, тобто вони продовжують будувати. І я вам хочу сказати, друзі, не вийшов ніхто більше, ні біля аудієнції Захарченко, коли ми там просили вийти, ніхто не вийшов. І
Ми хочемо подякувати. Нас там тричі ми ходили до аудієнції тут у Києві на Богомольця, до Захарченка. І ви знаєте, тричі держали студенти портрети Януковича вниз головою. Коли в Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині двоє молодих дітей, їх уже на них справу завели уголовно за ті портрети. А вчора там, біля Захарченка на Богомольці, десь десяток, а то й більше, перевернули ці його портрети вниз головою. Це значить, що, друзі, нам не потрібний такий прецедент, нам не потрібна така влада, які вибрали шлях, минаючи народ. Адже, друзі, Рузвельт колись сказав, президент і його влада повинні йти по тій дорозі, яку вибирає народ. Не може бути життя, не може бути ніяких справ життя, коли немає у влади інтересів до народу, коли немає моралі в країні, про що ми говоримо. Але і наш рідний Грушевський, він сказав, коли йдуть до влади люди, які мають тільки особисті інтереси, вони не люблять своєї країни, вони не люблять своїх людей, а навіть навіть їх ненавидять. Оце той випадок. Тому, друзі, сьогодні у нас велика справа. Учора молодь сказала, це наші перші кроки, а ми стоїмо рядом. Ми повинні йти цією дорогою, ми повинні піти до Януковича сотні тисяч і сказати, віддайте народне, у нас хворі дітки, у нас Чорнобиль, нам треба лікувати, здоровлювати дітей. І сьогодні, як не хочеться сказати, оце прізвище Ющенко, ми вже, мабуть, трохи забули, але ми зовсім не забули. Сьогодні в Безрадичах 10 будівель, за які кошти. Сьогодні дача державна у Ющенка, він не має права проживати. 38 мільйонів на утримання дачі. Сьогодні ця людина сидить на військовому арсеналі, торгує антикваріатом. А де 380 мільйонів на будівництво дитячої онколікарні? Дітки хворіють. Сьогодні в пресі на телебачення звертаються молоді батьки і просять допомогти, допоможіть. І люди наші, наші рідні люди, хлібосольні, ті копійки збирають на лікування. Чому ми мовчимо, друзі? Чому ми туди не йдемо? Віддай гроші дітям. Чому ти їх держиш при собі? Я ще раз звертаюсь до молоді, наші діти, наші внуки, ми рядом з вами, поки наші будуть битися серця. Ми повинні зробити, я вже казала, тобто виправити помилки наших пращурів, адже вони не викопали це коріння ще з тих часів. Мільйонів розстріляли, як мого діда, як мого дядька рідного. І ми не знаємо сьогодні, чи він у цьому жовтневому, чи в Биковні. І коли я приїжджаю мимо Биковні, або приходила сюди, у цей зал, моє серце завжди билося, подивитися вниз. Можливо, я щось відчую, можливо, вони тут, як і мільйони. Тому, друзі, я прошу вас, тільки наша свідомість, тільки наше єднання, ми зробимо справу. Ми повинні показати, що ми сильні. Ми розумні, по-перше, ми сильні, ми героїчні, ми красиві. І ми доведемо нашу справу до кінця. І країна, я це відчуваю, як із вас мільйони відчувають, що наша країна розквітне, і ми будемо жити по-людськи, як у всьому світі. І я сьогодні хочу, друзі мої, повторити вчорашні заклики, щоб нам якось було легше зняти і знати, що ми на правильній дорозі. Брат за брата проти ката! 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 Друзі мої, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми любимо одне одного і єднаємося, друзі. Я вас всіх обнімаю.
Дякуємо. Шановні друзі, час від часу маємо говорити то з днем народження, ну то приємніше, коли з днем народження. Коли когось розшукують, то відразу якось починає тривожно бути. Мати розшукує Нагорного Назара Вікторовича, 94-го року народження. Назар, підійди до штабу, якщо ти нас чуєш або бачиш, будь ласка, бо мати хвилюється. Будь ласка, нагадую, що треба дзвонити за цих обставин частіше своїм батькам, бо вони хвилюються. Особливо ті, хто поїхали з інших міст. Так воно десь іноді, коли просто будні, то забуваєш, от, але тут же ж обставини, тепер загострена ситуація, і батьки ще більше переживають. Тому, будь ласка, не забувайте про це, добре? І ще одна річ, звертаюся до вас, оскільки в нас скоро наближається Новий рік, Різдво Христове, це практично наша домівка тепер тут, от, тому ми її теж хочемо потихеньку прикрашати, але ну не такими традиційними, знаєте, цими кульками. От. Якщо хтось щось вміє робити, знаєте, таке цікаве, така ручна робота, зараз хендмейд – це саме головне. І якщо хтось таке щось вміє цікаве робити, там, чи з соломи, чи з дерева, чи з вати, ну не знаю, зараз люди всього вміють робити, з паперу. От. І хочете, щоб вона прикрашала нашу сцену, то звертайтеся до наших охорони, ми будемо тут робити таке місце десь там, не відкладати, десь будете позначати, що це ви направляєте для сцени, і ми будемо тут розміщати і прикрашати цю нашу сцену. Добре? Приймається? Дякуємо. Ну, я думаю, що саме час вже трішки погрітися. Я оце запитав хлопців, як група називається. А вони якось так сказали, я подумав, равлики. А вони, виявляється, не просто равлики, а вони грайливі равлики. Вони гравлики, гравлики. Ще й там якась буква «С» в кінці є, але то не має значення. Головне, що равлики драйвові, потужні, сильні і мають вас зігріти. Привітайте, гравлики!
Добрий вечір! З вами гурт «Гравликс» або українською «Гравлики». Але так ми йдемо до Європи, тому «Гравликс». Але то, в принципі, одне й те саме. Переходити до більш зрозумілого. Зараз буде пісня, як вам сказати, ми грали останні 3 роки тому. І, в принципі, якісь концерти планували вже, коли закінчимо альбом, ми таки граємо офісний рок. Дуже, мабуть, мрійливий такий. Як воно там в офісі? Коли ти в офісі і ти рокер, як воно має бути? Отак десь по-нашому, як «Гравликс». Але у нас є одна пісня, яку ми не могли тут не зіграти. Тому ми тут і ми її співаємо. В країні, що спала, не чула, не питала себе. Відчула, ти забула, не шукала, не мислила. Наші то скрали та забула вона. Що я відчуваю, не горіла, не кликала, статки топала. Не любила, але захопила цю пару. Загубила, не діти, забула, не мати, небайдужими. Старе! Подивись!
Що ти бажаєш, що відчуваєш, чого тобі треба, знайдеш у цім краю свою власну стежину. Брате, люби свою, люби! Декілька пісень тією самою чудовою мовою. Ковток з ними
Yeah.
сьогодні від нас. Це пісня, написана молодіжі Богдана Ігоря Антоновича, великого українського поета. Вірш називається «Суворий вірш». Ми маємо в нього пісню. Так звини кожен стіл від сурових світанок власну пісню. Вже не вирвати з більше затислих обіг. Треба глянути дня просто в вічі.
Молодці, хлопці, заслужили. Пальці не попримерзали до струн. Палички. Що треба? Ще? А вони ще прийдуть, не переживай. Ще прийдуть. Ну, насправді, я вам скажу, не так просто. От ви, може, у вас вже якось руки там до того парапету примерзли, то я можу. Нормально? А до струн воно врізається так, не так просто насправді грати, я вам скажу. От. Але молодці, хлопці, і всі музиканти, до речі, які тут наживо грають, це те, що ви кажете молодці і дякуєте, то насправді дуже цінно, тому що вони теж з вами не під фанерку тут увалюють, так, а грають вживу. Тому дякуємо їм. Шановні друзі, ви знаєте, тут не тільки по Майдану, але скрізь зараз різні чутки починають роздавати там якісь агітки про те, що куди направляються, де треба бути в неділю, наприклад, там десь пишуть, що збираємося в 12-й біля метро Героїв Дніпра чи щось там таке, і йдемо кудись. Давайте так домовимося, шановне товариство. Я хочу вам передусім сказати, що це є провокації і підробки, тому що ви розумієте, що хочуть направити, щоб тут не відбулося віче, де має прийнятися рішення насправді. Йдемо, не йдемо, хто куди йде і все таке інше. Це має бути централізовано, щоб це знову не перетворилося, що якась групка йде туди, якась провокація, і потім будуть розповідати, що там пішла якась кліпка, починає там штурм робити, ці якісь палити щось і все інше. Ну ви розумієте, що це насправді технологія, яку зараз розпалюють. Тому давайте, тут є координатори і лідери не тільки політичні. І на то і народне віче, щоб прийняти рішення, як ми йдемо. Якщо це буде рішення йти, то це має бути організовано. Ви розумієте, що просто так не можна людей кидати під якісь такі ситуації. Тому давайте берегтись один одного. Питання не в тому. Тому якщо йти, то йти, і як це має бути? Правильно? А якщо хтось одна групка, а інші тут, а третій ще десь, для чого? Для чого це робити? Тому давайте дочекаємося. Єдине, що зразу скажу, традиційно перед Новим роком тут буде в неділю 29 числа віче о 12 годині, де буде прийматися рішення, куди ми йдемо, як ми святкуємо Новий рік, і чи ми тут з вами на Різдво, і таке інше. Принаймні, хоч якийсь план, скажімо, на тиждень, правильно? На то воно і віче. Так домовляємося, тут мені щось в руку дали, посвідчення. Степанський Сергій Григорович, чорнобилець. Будь ласка, власник цього посвідчення, Степанський Сергій, зверніться до нашої охорони, заберіть його, щоб не було мороки виробляти нове посвідчення. Оце хлопці співали, як то кажуть, поезію, а є народні поети, які хочуть сказати хоч за два своїх віршика, то я прошу Василя Ковтуна сюди до нашого мікрофону. Доброго вечора, друзі. Схиляю голову перед вашою стійкістю, перед вашою силою духу. Я хочу сказати, що я ніяк не знайомий з Віталієм Єремою, проте я добре пам'ятаю, тоді у 2004 році, мабуть, уже в 2005 початку, коли він написав рапорт, будучи головою главка міліції України, написав рапорт, в якому вказав, що він іде з морально-етичних причин. Тому що тоді прийшов до влади одного часу Янукович, і він з ним не міг працювати. Тому було в рапорті так написано. От якби у нас сьогодні офіцери міліції послугували такому прикладу, то чого б були варті оця банда регіонів, якби в них не було тих служивих собак? Звертаюсь до вас, пани офіцери, старанні служаки міліції,
хто як гуманоїд зі стратосфери сховався за амуніцією. До вас, хто з народом війну розв'язав, штовкає його в каземати, хто служить пахану, як той наказав, бандитським жаргоном і ватом. До вас, хто наляканий струнка стає, коли зустрічається урка, хто мови не знає, а честь віддає бандитському гімну Промургу. До вас, хто вітчизні присягу давав служити відважно і чесно. До вас, хто державу свою зневажав, коли Україна воскресла. До вас, хто принижує гідність людей, гвалтує щитом і кийками, хто руку підняв на батьків і дідей, хто в'яже їх ланцюгами. До вас, хто карає сміливців народу, провидців гнівного бунту, хто позбавляє прав на свободу, хто уособлює хунту. До вас, кого люд справедливий назвав принизливим словом ментами. До вас, хто погони свої відробляв, пласуючи перед чинами. До вас, кого в хаті жде власна сім'я і бігають діти в квартирі. І до вас, молодих, звертаюся я, хто тільки приміряв мундири. До вас моє слово, мій крик хрипоти, мій клич і моє заклинання. Відкрийте обличчя, відкиньте щити, з народом спішіть на єднання. Там серед громади є ваша рідня, є батька, сестра і є мати, є брат наречена і навіть дитя, що правду прийшли здобувати. Вони за шафоту запитують вас, тримаючи прапор свободи, чому піддались на злочинний наказ зі зброєю проти народу. Чому офіцерів змогли затягти бандитські тенета й капкани? Чому не зуміли закон зберегти, пішли кривими стежками? Чому знахабніла в погонах істота, зганьбила священне служіння? Покайся, прокинься, бо спитає голота за честь твою і сумління. Спитає за правду, за чистоту, за вірність, надійність, порядки, за вільну державу, її красоту, за гордих щасливих нащадків. Згадай, хто покинув службовий поріг, не маючи сили так жити, хто офіцером більше не зміг злодюгам і банді служити. Згадай про колег, хто в останнім бою загинув від кулі бандита, хто не продався, хто не в строю, а дивиться з неба сердито. І хай з висі неба почуєш слова, що кров'ю лежать на паперах. Дій за законом, не кривди права, не зраджуй честь офіцера. І хай пролунає народний наказ, освячений небосводом. Міліції право служити для нас, обов'язок бути з народом. Дякую, друзі. Дякую. Я хотів би вам сказати, що ми повинні жити, дивитись майбутнє, що ми зараз і робимо. Ми повинні жити сьогоденням, тому що є діти, за них треба піклуватися і піклуватися про щасливу нашу країну. Але ми повинні заглядувати і в минуле, згадуючи про тих героїв, які теж відстоювали право України на самостійність і на волю. Приснився сон мені суровий, в своїй глибокій дивині. Наснилися поля і гори країни, що у давнині. Там, на узліссі рідним краєм, де сивий стелиться туман, мов чорний ворон понад гаєм летить грозою атаман. Під ним єдиним вічним другом пливе в тумані вороний. Під ков не чути стукіт лугом, лиш пару ніздрі той німий. А далі вільні гарнамаки немов злітають десь згори, обличчя вкрили грізні яки, знаки холодноярської пори. Попереду, як слід бунчужний, той, що тримає гордостях, котрий для хлопців правих мужніх
життя цінніше був бояр. На тім знамені величаво міцний, як український дуб, мов посміхаючись лукаво, над краєм майорить тризуб. А поруч золотом пшениці, що вже полущилась на дерть, палає вирихом зірниці Україні волю або смерть. І так небесні українці над рідним краєм пропливли, де всі разом чи поодинці за нього в землю полягли. В очах світилася надія, тримались гордо у сідлі, як і колись вела їх мрія всієї матінки землі. А я ж стояв посеред поля, мов заворожено німий, не запитавши, в чом їх воля, до чого цей парад чудний. І лише думки досить стало, куди ж ви сміли попливти, як із туману пролунало, тепер за гайдамаку ти, тепер тобі даємо право про України долю дбати. Завершити священну справу, щоб ми спокійно могли спати. Прокинувся в поту холоднім, душею сповнений тривог, та вже я знав, про що сьогодні мені сказав одвічний Бог. Тому мені ті сновидіння, тому щиросердечний біль, щоб пам'ятав свої коріння, щоб дбав про гайдамацьку ціль. Друзі, я вам дуже дякую. Ще раз хочу нагадати вам про те, що право добувати волю – це священний обов'язок кожного свідомого громадянина, якщо він себе вважає таким. Тож піднімаємося і боремось, бо ми боремось за правду, ми боремося за майбуття своїх дітей, і ми переможемо. Слава Україні! Дякуємо нашим народним поетам. Шановне товариство, оце якось у неділю тут в перших рядах був сивочолий, сивобородий, сивовусий чоловік. Я хотів дуже, кажуть, від народу сказати. А я казав йому, десь підходьте, тому ніяк все не могли перетнутися, та все ж таки перетнулися. Тому маю честь зараз запросити такого характерника українського. Він є правозахисник з Луганщини, з Луганська. Прошу привітати, щоб він мав можливість виступити. Слава Україні! Я, Пащук Михайло Федорович, приїхав з славного шахтарського краю, з міста Луганська. Люди в нас працьовиті, шахтарі, машинобудівники, але влада бандитська. І тому з нею потрібно боротися. Весь час, за цих 22 роки, в нас владу мали регіонали. Цей же Єфремов Олександр Сергійович, який зараз очолює в Верховній Раді, фракцію. За його керівництва на Луганщині було закрито 46 шахт. Сотні тисяч людей пішли сторбами по світу. А він зараз говорить в Верховній Раді, що це хтось винен. Тепер, товариші, що я тут уже заходжусь 2 тижні. Працюю в самообороні, спілкуюся з представниками, які знаходяться на площі. І люди задають одне єдине питання. А що потрібно робити далі? Ми чекали, що 22 числа наші політики, які виступали з цієї сцени, скажуть нам план дій про перший, другий, третій і так далі. Але, товариші, я, наприклад, повністю не почув, що потрібно робити. Так, потрібно створений всеукраїнське об'єднання Майдан, так, потрібно записуватися і на місцях тиснути на владу. Але цього мало.
для того, щоб зрозуміти, що потрібно робити, тут в першу чергу давайте проаналізуємо ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день. Ви пам'ятаєте, що в цьому році ми мали мітинги і афганців, і чорнобильців. Раніше виступали і вчителі, і працівники медицини. Вони були об'єднані однією метою. Вони виступали за свої економічні інтереси. Причому ці всі категорії об'єдналися і чорнобильці Сходу, і чорнобильці Заходу, і афганці Півдня, і афганці Півночі, і Сходу, і Заходу. От і комуністи в тому числі. Всі вони йшли одним фронтом проти цієї бандитської, корумпованої, антинародної окупаційної влади. Але дивіться, потрібно було зробити ще декілька кроків, два кроки для того, щоб об'єднати всі ці категорії населення і скинути цю бандитську владу. Але вийшло так, що виник Майдан. І що після цього вийшло? Після цього дали тріщину оце, скажімо, об'єднання цих різних категорій населення. Я кажу вам життя. Я спілкувався з нашими людьми, які проживають в Луганську. Вони говорять, що зараз, скажімо, афганці стали, афганці Сходу, наприклад, Луганська, стали по різні сторони барикад з афганцями, які знаходяться тут на Майдані. Вчителі Сходу теж виступили проти вчителів, скажімо, Заходу. Чому так товариші прийшло? Я прошу вас, щоб ви до цього підійшли з розумінням. В нашому Луганському краю, в Луганській області, проживає представників більше ніж 123 представники різних народів і національностей. Розумієте, що якщо там проживає, скажімо, вчитель, шахтар, чорнобилець, так, і його коріння знаходиться в Ростовській області, в Білгородській області, під Москвою, то, звичайно, що б хто не говорив, а коли починають обговорювати тему Євросоюзу і там, Таможенного союзу, то тоді він все забуває. Він забуває, які є стандарти в Європі, заробітна плата, скажімо, пенсії, соціальне забезпечення. Вони забувають про те, яка там судова система більш справедлива, як тут в Росії. І вони, звичайно, будуть йти в Таможенний союз. Але це тимчасове товариські явище. Пригадайте, коли вони разом виходили на Майдани, то вони забули такі теми, які розколюють. Забули про українську мову, забули про НАТО, про Бандеру, Шухевича і інші теми, які роз'єднують. Так само буде пізніше і з Євросоюзом, і Таможенним союзом. Получається так, що ми зараз ставимо, як кажуть народні, телегу впереді лошаді. Чому я так вважаю? Тому що для того, щоб йти або в ту, або в іншу сторону, потрібно, щоб як мінімум виконувалися дві умови. Щоб ми йшли на базар з вами, то ми повинні мати перше, це гроші, а друге товар, який знаходиться в сумці. А в нас на даний час немає ні того, ні іншого. Янукович їздив в Китай, поїхав в Росію, бере гроші. Але в цей же час він знає, що в нас близько 75 офшорних зон працює. І через ці зони вивозяться цілі бюджети України, товариші. Про це заявила доктор економічних наук. Півроку чи рік назад. Так от, Янукович не хоче, щоб наша економіка розвивалася в правильному напрямку. Він хоче, щоб нашою економікою правили бандити. Дивіться, що виходить. На сьогоднішній день у нас десь близько 600 мільярдів доларів кредитів зовнішнього держави. Далі, на сьогоднішній день ви знаєте, якщо в Європі кредитні ставки складають 2-3-5%, то нам, якщо ви зайдете в банк, нам дають ці кредити під 25-30%. Кому залишається різниця? Наші банки беруть за границею, в Європі, наприклад, кредити, а нам дають по 30%. Кому залишається різниця? Олігархів. Далі, відслідуючи приклад, я один приклад тільки наведу, їх можна дуже багато наводити. Візьміть енергетику. При собівартості однієї кіловат-години 3-5 копійок населення платить по 28 копійок, яке проживає в містах. А якщо ви використовуєте
більше 150 кВт-годин в місяць, вам потрібно платити 36 рублів. Посчитайте, 36 рублів на 5, скільки буде? 7 разів, так? От, оце все співпідні. Наші дитячі садки, школи, вищі учбові заклади за 1 кВт-годину платять на сьогоднішній день гривна 24. А і в той же час тут багато матерів, бабусь, батьків, які знають, що вони платять гроші на ремонт класу, на ремонт дитячого садка, на ремонт школи. Є в нас таке? Є. Табачник, міністр освіти, він знає про це? Знає. Питання, чому ж Янукович не знімає табачника? Я не говорю вже за інші там мовні, інші питання. Тільки по одній оцій причині можна його давно дати йому пинка під зад і вигнати. Тому що тут явно корупція. Нехай зроблять, скажімо, опитування матерів, вони дадуть свідчення, але цього не робиться. А тепер скажіть, будь ласка, дайте відповідь на питання. Якщо собівартість 1 кВт-години складає 5 копійок, а з дитячих садків і шкіл по гривні 24, то виникає питання, а де ж ця різниця? 1 гривня, гривня 24 мінус 5, виходить гривня 19. А куди ж йде оця 1 гривня? Як ви думаєте? Кармани. Якби, товариші, якби ці гроші попадали в державний бюджет України, то ми знаємо, що ці гроші використовувалися, скажімо, на зарплату бюджетникам, на соціальні витрати і так далі. А так вони поступають тим людям, у власності яких знаходяться енергетичні компанії. Хто це? Ахметов, Коломойський, браття Суркіси колись були в Києві, я зараз не знаю, кому не передали компанію. Скажіть мені, це справедливо робиться? Так чому ми терпимо цю бандитську владу? Скільки можна терпіти? Ще один приклад маленький. Я зустрічав тут на Майдані жителів села. Жінка говорить, я продаю молоко по гривні 50. А в магазині в Києві я був жирністю 3,2% молоко. 12 гривень 99 копійок. Я не розумію, чому вже не додали з неї копійки. Різниця 13 гривень мінус гривна 50, виходить 11,50. Скажіть, це справедливо? Так от, товариші, і таких прикладів я не буду займати вашої уваги, тому що там регламент. Ми прийшли сюди для того, щоб відстояти правду. Ми боремось за справедливість. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо, от я написав повідомлення, після того, як наші лідери виступили 22 грудня з цієї сцени, от я зробив такий висновок, що потрібно приймати інші міри. І тому написав повідомлення про те, що ми, громада, населення України, просимо чи повідомляємо Київську міську державну адміністрацію про те, що ми будемо проводити, увагу, загальні збори представників різних населених пунктів України, загальні збори і пікетування. Я говорю, не блокування, а пікетування адміністрації президента. Тому я виношу на ваш розсуд оце питання. Давайте подумаємо, як краще організувати. Нам потрібно буде зібратися біля адміністрації президента мирно, без зброї, без нічого, стати отак по стойці. І сказати, попросити Януковича, щоб він вийшов до нас і пояснив, чому він підписав закон, так званий закон про пенсійну реформу. Адже там чітко видно, що йде звуження або погіршення умов для населення. А стаття Конституції 22 говорить про те, що при прийнятті нових законів або при прийнятті змін до існуючих законів не повинні погіршуватись умови, які були прийняті раніше. Якщо раніше жінки виходили на пенсію 55 років, а тепер вони сказали, що 60, то що, погіршуються умови для жінок? Погіршуються. То що, Янукович такий тупий, що не може розібрати оце, порівняти статтю Конституції? Так от, товариші, значить він бандит. Бандити. Тому з ним потрібно адекватно застосовувати адекватні методи. Я не призиваю до силової боротьби,
Але я призиваю до того, щоб ми використали всі мирні способи вирішення цього питання. І сказати йому, нехай він іде у відставку, нехай вийде до нас, коли ми підемо до адміністрації, і дасть відповіді хоча б на оці питання. У мене цих питань ціла куча. От. Така ж сама ситуація по газу і по інших питаннях. Так, шановні товариші, давайте підемо і заставимо його прийняти піти відставку. Тепер ще. Деякі люди, з якими я спілкувався на Майдані, говорили, а як в нас будуть стріляти, там міліція, там Беркут, там внутрішні війська. Товариші, я звертаюся до нашого самого популярного засобу масової інформації, звичайно, після СМІ, до сарафанного радіо. Наші бабушки, наші дідушки, вони знають, як співається в пісні все. Вони знають про кожного жителя під'їзду, хто де працює, хто з ким дружить, хто з ким випиває. Так от, ми попросимо також міністра оборони Риценка, бувшого міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. В них же, напевно, є якісь там розвідка, оперативні працівники, зібрати максимум інформації про Беркут, міліцію і працівників внутрішніх військ. Зібрати, де вони живуть, яка в нас в них освіта, де працювати, хто в них брат, кум, сват. Запросити їхні, якщо ми будемо мати таку інформацію, потрібно організувати і запросити батьків сюди, щоб не я говорив, не ведучий говорив, не ви говорили, а коли звернеться до цих міліціянтів батько, мати і скаже, синок, кого ти захищаєш? Ти захищаєш бандитів, іди додому, краще будеш працювати там в селі, на заводі, але цих бандитів не захищають. Тоді хто залишиться там біля адміністрації? Залишиться Віктор Янукович, так? Другий його син прийде Ахметов, стане там буде скільки? Ну може 100, ну може 1000 чоловік. Так подивіться, скільки нас тут, а їх 1000. Значить, товариші, давайте обговоримо це питання. І тепер, коли ми будемо біля адміністрації президента, ми повинні поступати таким чином. Зачитали, скажемо, що повинен він заветувати закон про пенсійну реформу. Даємо йому термін. Я, до речі, я не можу зараз сказати з юридичної точки зору, скільки потрібно дати йому, скажімо, 10 чи 15 чи 20 днів. Ну ми йому даємо ультиматум, якщо він не виконує цього, ми переходимо до слідуючих дій, до блокування і так далі. Все. Слава Україні! Що примітно, що наш народ може вам всю сказати. Економічну ситуацію, політичну ситуацію, податкову, все знає. Подякуйте. Ну, свідомий громадянин все знає, все підготував. Головне, що цікаво, чи ми дочекаємося того, що отак от прийде дядько, який над цим працював, так? І послухає такого дядька, так? І заветує йому чи не заветує, розумієте? Це ж навряд чи, шкода звичайно, навряд чи ж дочекається дядько такого. Шановні друзі, але є люди, які все ж таки дійдуть до нього. Прошу до слова Олега Тягнебок! Слава Україні! Слава Майдану! Слава кожному з вас! Слава усім українцям, які сьогодні борються проти того бандитського режиму, який хоче поставити нас, українців, на коліна. Вдасться їм це? Переможемо тих бандитів! Бо тому що банду! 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 Ця банда, яка поки що тимчасово керує в Україні, вона далі продовжує репресії. Незважаючи на те, що був ухвалений цей закон про припинення кримінального переслідування, ми зараз в інтернеті вичитуємо коментарі різних мудрагелів з партії регіону, різних суддів, юристів, які повністю підконтрольні цій банді. Мовляв, вони не можуть знайти юридичних підстав виконувати цей закон. А де ж їхнє слово? Що, не розуміють,
що ухвалення цього закону про припинення кримінального переслідування усіх євромайданівців – це були політичні узгодження в парламенті. Це було політичне рішення. І це тепер їхні проблеми, як вони це будуть підлаштовувати під юридичне виконання. Інакше брехуни, хоча й так ми знали, що вони є негідники і брехуни. І так ми знали, що їхнє слово не вартує нічого. Саме тому, товариство, наша боротьба повинна продовжуватися. Ми їх обов'язково дотиснемо. І посипляться вони, негідники, посипляться однозначно, як цей цюравий мішок, який вони хочуть перетворити українську державу. Наше завдання – добитися наших вимог. Правильно, товариство? Наше завдання – підставити плече кожному з наших побратимів, який страждає від цієї влади. Наше завдання – нікого не залишити в біді. Кожен має знати, той, хто бореться разом з нами, він буде захищений. Тому що ми одна українська родина, так, товариство? Наша справа є спільна. І сьогодні весь світ говорить про нашу посестру Тетяну Чорновіл, журналістку, матір, жінку, дійсно справжнього борця, яка постраждала від цієї влади. Весь світ жахається від жахливих кадрів, знімок, відео кадрів Тетяни Чорновіл. Бідна дівчина, побита вся. Це ж якими треба було бути нелюдями, звірами, щоб собі дозволяти подібне робити. Тому, товариство, давайте ми отак по-людськи з цього Майдану, Майдану, де Таня постійно була з тої сцени, з якої вона виступала, і сподіваємося, найближчим часом вона реабілітується, виздоровіє, прийде до нас, ми її дружньо привітаємо. Ну що нам її побажати? Ну напевно що? Здоров'я! Давайте, крикнемо, щоб вона почула! Здоров'я! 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 Таня, знай, що ми з тобою! Ми пишаємося твоєю сміливістю! Ми пишаємося твоєю рішучістю! І знай, що всі ти негідники і бандити, які дозволили підняти на тебе руку, а піднявши руку на тебе, це підняли руку на кожного українця, на кожну українку. Вони будуть покарані. Так, товариство? І нехай та влада знає, як вони не хочуть зараз прикривати тих злочинців. Ви ж бачите, які вони шури-мури придумують. Вони вже дійшли до того, що вони чуть чи не нас звинувачують в тому, що Таню побили. Ну то взагалі, то такий же повний ідіотизм, що далі нікуди. Але це є стиль діяльності тої влади. Вони по-іншому не вміють працювати, як обріхувати, маніпулювати, підтасовувати факти. Але Господь Бог все бачить. І вони однозначно будуть покарані, тому що з власним народом воювати не можна. Народ дасть відсіч, дамо не відсіч. Банду! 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 Репресії далі продовжуються. Ви знаєте, жахлива інформація прийшла сьогодні. Добре, то переключимо зараз. На жаль, це вже третій автомобіль, який був спалений в Харкові активіста Євромайдану, сьогодні знов запалахкотів. Це просто неймовірні речі чиняться в українській державі. І чомусь влада не затримує моментально підозрюваних. Ні, коли їм потрібно було студентів наших лапати, їм коли потрібно було активістів Євромайдану хапати, чи активістів Автомайдану зловити. Це вони робили негайно і не зупинялися перед методами затримання. Знаєте, як хлопців арештовували, мішки їм на голови натягали, майно їхнє залишали в відкритих автомобілях їхніх і вивозили в невідомих напрямках. А оті постійні погрози від імені керівників міліції, керівників прокуратури по всій Україні зараз тривають. Банда повинна піти геть. Саме тому ми стоїмо тут, ми боремося тут, тому що наше стояння – це є наша боротьба. Я сподіваюся, кожен це усвідомлює. Саме тому кожного дня ми організовуємо пікети,
Зокрема, сьогодні був пікет, як і вчора, перед Міністерством внутрішніх справ Волелюдний. І будемо кожного дня це робити. Саме тому ми щонеділі тут, на Майдані, центральному Майдані в Києві, запрошуємо людей на віче для того, щоб обговорити ситуацію і боротися далі. Запрошую і прошу вас передати іншим родичам, знайомим, мені повідомляйте, цієї неділі, 29 числа, 29 грудня, вже традиційно тут, на Майдані, центральному Майдані української держави, центральному Майдані української столиці, на Майдані Незалежності, чергове віче. Віче о 12-й годині. Крім того, ви знаєте, що в той сам час з Європейської площі будемо формувати і відпроваджати автоколону, яка поїде куди? Правильно! І це буде серйозним сигналом для всіх, хто думає, що вони можуть українців поставити в стійку, коли вони думають, що вони можуть нас, які мають бути господарями на своїй землі, заставити жити за їхніми правилами. Сигнал буде для всіх тих, хто хоче нас, українців, далі і далі продавати в московське ярмо. Не допустимо того! Банду! А та банда за що? Чого заслуговує? Відставка! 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 Ви знаєте, товариство, які наші вимоги? Дозвольте, я їх ще раз повторю, тому що кожен їх має знати. І всі мають розуміти, що ми ні на йоту не відійшли від того, чого ми вимагали з першого дня. Отже, перше, чого ми вимагаємо, це покарати злочинців в погонах, які розганяли мирну демонстрацію, які своїми патиками, чоботиськами били студентів, жінок, били старших людей, людей, які після того довший час лікувалися. Ніхто з них не покараний, ніхто не притягнутий до відповідальності. Ні ті, які давали накази, ні ті, які безпосередньо виконували. Ми вимагаємо Беркут відправити в казарми. Нема чого бюджетні кошти профукувати. Ви знаєте, скільки коштує, що ото вони стоять цілими днями і ночами. На Грушевського перекривають, Садову перекривають, Інститутську перекривають. Їм що, робити нема що? Що бандитизм в Україні знищений? Що жуліків, бандитів, наркоманів у нас же тут немає? Що, тільки треба фінансувати міліцію для того, щоб розганяти мирних протестувальників? Як вони мають право? Як вони сміють таке робити? Люди вийшли на вулиці, тому що ця банда всіх дістала вже. Народ виє просто від тої політики, несправедливої соціальності. Виє просто від того, що вони економічно зруйнували нашу державу. Хіба не так? От я вам останні цифри даю. Вони так розказували дуже про свій бюджет. А ми вже потихеньку почали вивчати його. Не дарма ховав Азіров від нас бюджет. Ось я вам буквально кілька цифр, бо про той бюджет можна говорити довго і нудно і до рання. Уявляєте, що вони витворяють? Наприклад, замість того, щоб вирішувати численні проблеми в державі, з невиплатою соціальних гарантій, а ви знаєте, що по Україні майже 2 мільярди заборгованостей по соціальних виплатах. Більше мільярда вони заборгували бюджетникам по заробітних платах. А до речі, знаєте що? Вони вас, нас з вами, всіх тих, хто бореться за справедливість, сьогодні звинувачують, бачите, нібито в економічному колапсі. Та то вони самі це зробили, і ми про то говорили протягом минулого року. Ми про то говорили з першого дня, коли вони ще бюджет 13-го року ухвалили. І в тому бюджеті не передбачили фінансування бюджетних витрат на листопад і на грудень. Хіба ми мовчали? Ми вимагали з цьому уряду повернутися обличчям до народу, припинити красти, зупинити корупцію, яка проїла українську владу зверху і донизу. Так от цього року, щоб ви знали,
Ті брехуни вам розказують з екрану телебачення одне, а насправді я вам чіткі цифри даю. Отже, 2014 рік. Взагалі не передбачені кошти в їхньому бюджеті на забезпечення житлом інвалідів війни. До речі, в 2013 році по цій статті було передбачено 95,6 мільйонів гривень. Цього разу вони вирішили скасувати ту статтю. Ганьба, ганьба, Азірово! На забезпечення житлом воїнів-інтернаціоналістів. До речі, в нас тут є багато афганців, ті, які разом з нами стоять, ветерани Афганістану. Ми разом пліч-опліч боремося за нашу спільну справу. Так ось, афганці, слухайте! На цю статтю забезпечення вас житлом, яка була в 2013 році зафіксована в кількості 95,6 мільйонів гривень, ні копійки на 14-й рік вони не передбачають. Наступне. На забезпечення відселення з віддалених населених пунктів військовослужбовців, звільнених у запас. У 13-му році передбачалося 20 мільйонів гривень, цього року – ноль. Так ось, шановні військові, офіцери, прапорщики, солдати, сержанти і навіть генерали, ми Майданом вкотре звертаємося до вас. Ставайте з нами пліч-опліч на боротьбу проти тої банди. Ви подивіться, що вони роблять. Вони використовували вашу силу. Вони використовували вашу честь. І сьогодні, коли ви йдете у відставку, вони позбавляють вас можливості достойно мати пенсію, мати достойне забезпечення згідно того ж таки чинного законодавства. Ставайте разом з нами, бо ми боремося не просто за якісь свої права і свої захцянки. Ми ж боремося за права усіх українців, правильно? Ми боремося за те, щоб наша держава була іншою. Ми боремося за справедливість. Нас тому і називається революція гідності, тому що ця національна гідність в нас з вами відродилася після довгих років зневіри, після помаранчевої революції. Тому усі військові, перестаньте виконувати накази тої банди. Ставайте разом з нами, і ми обов'язково переможемо. Далі, на забезпечення житлом громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цього року було передбачено 157,5 мільйонів гривень в 13-му році, а в 14-му дзюрка від бублика. Оце вам Азіров! Оце вам бандитський уряд! Тому ми з вами ставимо вимогу, чітку вимогу. Уряд Азарова у відставку! Уряд Азарова у відставку! Банду! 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 От вони кажуть, що там ті на Майдані, банду геть кричать. Їм не набридло, не набридло! І будемо кричати до того часу, поки не вижимо до банду геть. Так, товариство? А я вам далі читаю. З бюджету на 14-й рік. Замість тих пунктів, які вони повикреслювали, новий пункт появився в бюджеті. 80 мільйонів гривень. Знаєте для чого? Для пайової участі у будівництві та придбання житла для осіб, які займають посади в державних органах та забезпечують виконання завдань і функцій держави. От вам, для себе, падлюки, гроші для житло передбачили, а для інвалідів, афганців, чорнобильців, для малозабезпечених сімей повикреслили. Банду геть! Банду! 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 І тому хай знають, що ми вимагаємо відставки уряду Азарова не тільки через те, що вони не підготували нормально документів щодо вступу України до європейських структур. Ми вимагаємо відставки того уряду, бо вони прикривають злочинців в погонах. Ми вимагаємо відставки того уряду, бо вони соціально принижують українців.
топчаться по нашій національній гідності і гордості. Тому що це той уряд, який довів країну до зубожіння, фактично до економічного дефолту. 3,5 роки, майже 4 роки, ці падлюки п'ють з нас кров. То що ми маємо їм пробачити? Ми маємо їм залишити далі на розграбування держави? Банду геть, товариство! Банду! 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 Отак, хай знають, нічого. Прийде час, вони всі аж затріщать, вони вже бояться, вони вже крихтять, вони вже трясуться, коли приходять люди до їхніх підприємств, коли люди бойкотують їхні товари, вони вже трясуться, коли ми блокуємо їхні адміністративні установи. Ще трохи, люди добрі, треба дотиснути. Вони нас тут хочуть морити голодом і холодом. Вони думають, що ми тут не розійдемося. Кажуть, ах, новорічні різдвяні свята, нікого тут не буде. Буде, і ще більше буде. Народ стає на захист своїх прав. Так, товариство? Разом ми маємо бути єдині, бо разом ми! Разом! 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 Отак хай чують ці падлюки. Знаєте, що я вам хочу зараз зачитати? Я вам хочу зачитати одну річ. Товариство, не я молодець, це ви молодці! Це всі українці молодці, тому що піднялися на боротьбу проти тої банди. Молодці! А тепер всі, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, старші і молодші, всі молодці. Послухайте, я вам щось почитаю. Там же ж антимайдан був, пам'ятаєте? Звозили вони його. Ой, то комедія, як вони там тих нещасних бюджетників тягнули, по тих 300 чи скільки гривень їм там платили. Ой, господи, в інтернеті скільки можна цікавого почитати і подивитися. Я отут натрапив вчора, хотів з вами поділитися. Севастополь. Організовували дуже багато людей на цей антимайдан. Хороше українське місто Севастополь. Де такі самі нормальні люди живуть, які хочуть нормально жити в нормальній цивілізованій державі. Але декого з них напіцькують і наюшкують. Декому з них починають так, як в совєтські часи, в стилі всяких тих геббельсів, промивати мізгочки. Я чому це говорю? Я хотів би для вас почитати, що оці учасники антимайдану з Севастополя розказали про нас з вами після того, як їх сюди привозили. Пригадуєте, була історія на Святого Миколая, коли вони нібито підходили сюди. Пам'ятаєте ту історію? І оце тоді та була група так само людей з Севастополя. Так ось послухайте, що вони про нас говорять. Плюс на великій Україні показують переважно телебачення, яке московське, яке повністю неправдиво висвітлює те, що робиться в нас на Майдані, і ось вам результат. Це про нас. Ну, вибачте, буду читати мовою оригіналу, або можу, давайте синхронно буду перекладати, буду пробувати. Добре, мовою оригіналу, що вони пишуть? Это очень страшно. Там стоять вахабіти. Там стоять вооружені до зубов бойовики. Там стоять люди, в руках которых черенок заточений. Это страшно. Дубинки, палки. Говорит Ніна Прудникова. Ми прийшли на Святого Ніколая к ним показати, що ми мирні. Давайте обніматися, давайте цілуватися. Ми люди, ми за єдину сильну Україну. А у нього під курткою оружие. Каждый з оружием. Так, народ, а ну показуйте. Далі ж інший вже говорить. Цитата. Там на Майдані люди під екстазі.
или под воздействием психотропных веществ. Потому что так ведут себя только фанатики. Ко мне прибежал парень с ленточкой Евросоюза, когда мы отходили обратно. Он спросил: «Ребята, а что вы здесь делаете?» Я ему ответил, что мы пришли с мира. И он сказал: «Мы смельчаки». То есть там люди очень так многие думают, как мы. Но им говорят все по-другому. Им преподносят все по-другому. То, что нам преподносится людям, не соответствует никакому законодательству, никакому человеческому фактору. Потому что они бандиты. Далее, еще один рассказ. По ночам они пытались к нам прорваться. Взять штурмом наш палаточный городок. Когда мы встали для поддержки охраны, когда шли и смотрели, у них глаза стеклянные. Они как зомби. И мы неоднократно слышали, когда в город ездили, тобто там Мариинский парк, и они ездили в город, что им спиртное там раздают. И то, что они там мародерством занимаются. Даже была такая фраза: «Майдан все заплатит». Они заходили в супермаркет, воровали, выходя говорили: «Майдан все заплатит». Вспоминает житель Севастополя Максим Шульце. Нормально, да? Поднимается в очах своих. Слухайте далее. Что они там на Майдане делали? Просто убивали ребят беркутов, у которых не было даже щитов, безоружные. Их забрасывали камнями, били палками, их били цепями. А они просто стояли, потому что не было команды. Просто стояли и подставляли свои шлемы, свои головы. Очень много людей травмировано, серьезно. Около 300 человек. Молодые люди остались без ног. Ну, тут же поза розуму точно позабирала. Потому что им раздробили ноги. Товариство, ту маячню можно читати і читати. Але люди добрі, щоб ви розуміли, що робиться. Як вони тих людей зомбують. І я дуже дякую кожному з вас, бо знаю, таких було прикладів маса. Коли ці нещасні люди, які, як вони самі казали, чим їх там годують, якоїсь там солдатської каші давали, а вони ходили там, бідаки, шукали щось до каші за свої гроші. Приходили сюди, їх тут і годували. І дякую всім тих, які їх одягали. А особливо, знаєте, кому я хочу подякувати? Хто добрим словом зустрів тих інших українців з великої України. І я вам хочу сказати, звичайно, є такі коментарі, які я вам щойно прочитав, але є багато людей, які зовсім з іншим уявленням про нашу спільну боротьбу і про Україну, і загалом про наше майбутнє, поїхали до своїх домівок. Так що я низько схиляю голову перед кожним з вас. Бо наша робота тут, наше завдання тут, насправді не тільки стояти, правда ж? Наше завдання – це і агітація. От приїхали сюди люди, оті особливо, що вахтовим методом, приїхали, поспілкувалися, газетки взяли, відповіді на запитання, що ми робимо, який наш план, отримали, поїхали до себе в село і що? Створюємо осередки Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Для чого це робиться? Для того, щоб ми могли структурувати нашу роботу по всій Україні. І в той час, коли треба буде вдарити не тільки Києву, але й всій державі, одночасно ми це маємо зробити. Так, товариство? Всі вже записалися в Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Давайте, розумію, не всі. Черга велика. Записуємося. Є багато наметів, де відбувається такий запис. Ви знаєте, що ми підготували заяви. Мінімум інформації. Просто ваші прізвища, якісь там контактні телефони. Але так само є ухвалено рішення, що можна членом Всеукраїнського об'єднання «Майдан» стати так само і через електронну адресу, тобто через інтернет. Точно так само, щоб полегшити процедуру вступу. О, пані показує вже квиток Майдану. Так що, товариство, приєднуємося. Нас мають бути мільйони. І мають долучитися до тої організації різні люди.
Люди, які симпатизують різним політичним партіям, але партіям патріотичного державницького спрямування. Люди, які входять в різноманітні громадські організації. І підприємці, і бюджетники, і старші люди, і студенти, і молоді, і старі, і ті люди, які пішки ходять, і які на машинах їздять. Усі-усі, україномовні, російськомовні, всі українці, всі як один, хто не сприймає ту владу, хто хоче змінити систему влади в тій державі, ми маємо з'єднатися, створити цю організацію, поширити її по всій Україні. І цю організацію, нашою координацією дій, нашою єдністю перемагати. Адже наше гасло яке? Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! І після того, коли будуть виконані наші вимоги про покарання злочинців в погонах, про припинення політичних репресій, про відставку уряду, треба сідати і тоді вже змінювати систему влади. От тоді треба міняти виборче законодавство, новий склад Центральної виборчої комісії і повне перезавантаження влади. Що це значить? Нові вибори і президента, і парламенту. Нову судову реформу нам потрібно. Знищення корупції, суддів обирати місцевих суддів. Народ має мати право, як голосувати за суддю, так само його відкликати. Відкликання тих чиновників, які не влаштовують громаду. Це правильний підхід, це інша система влади. Оце, товариство, наше завдання, щоб всі знали, заради чого ми піднялися, заради чого кожен з вас, от, наприклад, сьогодні, п'ятничний вечір, напевно, до хати би хотілося, вдома і діти чекають, і сім'я, і, зрештою, хатньої роботи є багато, але, людоньки добрі, пам'ятайте, якщо ми нині не повстанемо проти тої влади, якщо ми нині не віддамо свого часу, своєї енергії, свого патріотизму для нашої боротьби, ми завтра можемо втратити абсолютно все. Тому стоїмо не тільки за себе, за наших дітей, за завтрашній день і за почуття гордості і гідності. Ми українці, ми на своїй Богом даній землі. І ми маємо бути господарями цієї землі. Без тої банди, без тих негідників, без тої влади, крадіїв і корупціонерів. Разом переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Вітаю всіх, з вами Дмитро Возний. Не хотів перебувати пана Тягнебока. Хочу попередити, що у нас найближчим часом буде ще включення з мобільної камери. Ми десь на годину або 45 хвилин приключимось на нашу мобільну камеру, тобто головна трансляція буде звідти. Щодо того, що тут тільки що відбувалося, що зачитував пан Тягнебок, на жаль, це не казки і це не видумки саме всі розумні пане Тягнебоке, це дійсно стаття, яка була надрукована в одному з часописів Севастополя. Людей, які в принципі були тут, які позиціонують себе як влада, як місцева влада. І ця інформація щодо перкутівці добивають простих мирних людей. Того, як вони описували Майдан, один і другий, то є правда, і вона була надрукована. Так що, знову таки, на жаль, це не казки, це не придумав пан Тягнебок. Наступне. Хотів би попередити всіх наших тролів, і дуже багато питань кожен раз, як я тут з'являюся. Одразу ж хочу сказати, що у нас на камері не завжди сидять наші власні кореспонденти, тобто кореспонденти спільного бачення. Тобто є ще й певна кількість студентів, волонтерів, які теж тут беруть участь в наших трансляціях. І я не відповідаю за інших, хто там що банить, за що банить, таке інше.
Я відповідаю тільки виключно за свої дії, коли я сам особисто перед мікрофоном, коли я сам особисто сижу за комп'ютером і можу банити. Тому питання на щодо, чому мене забанили або розбаньте мене, на жаль, не до мене. І, до речі, розбанити ми не можемо. Останнє, що я хотів би сказати, ще раз, банимо тільки за ненормативну лексику, банимо за образи і за провокації в чаті, а також за активний флур. Ще хотів би сказати, що я планую бути з вами до 12-ї, але ж все ж таки з перервою на трансляцію з нашої мобільної камери. Приєднуйтесь до нас в чаті, задавайте питання, спробую по можливості на них всі на всі ці питання відповідати. І для наших тих, хто дуже уважно слідкує за тим, що робить ведучий і на якій мові він розмовляє, попереджаю і повідомляю, що я буду відповідати на питання, скажімо так, старатися відповідати на питання на тій мові, на якій вони мені задані. Якщо хтось мені на хінді задасть питання, на жаль, не відповім. Дякую ще раз, що ви з нами, дивимось. І до тих людей, хто зараз в чаті, хто активними є нашими чатланами, хотів би попросити їх. Хлопці і дівчата, будьте чемними. Нас дивиться от на зараз 4400 людей. Не ображайте їх, вони дивляться трансляцію. Вони не хочуть також бачити розбрат в нашому чаті. Все ж таки цей чат скоріш для спілкування вас і нас, тих, хто тут за камерою, тих, хто тут на Майдані. Тому давайте спілкуватися, давайте не будемо робити так, щоб я когось банив. Всім дякую. І твориться той найміцніший духовний стержень українського народу, який має створити нову країну, країну з прекрасною системою освіти і перспективами для наших дітей. Країною, де вони себе будуть почувати вільними громадянами з почуттям власної гідності. Країну, де шанують літніх людей. Країну, де правоохоронні органи захищають людей, а не нападають на них, захищаючи безчинну владу. Дорогі друзі, я хочу вам доповісти про деякі речі. Завершується цей 2013 рік. І я, як голова Комітету з питань освіти і науки, відбиваю підсумки цього року. Ми сьогодні в системі освіти маємо тих, хто вчаться, і тих, хто навчають, близько 10 мільйонів українців. Разом з тим, цього року, я перепрошую, принц Егор, якщо вас запрошували сюди бути одним з наших ведучих, то ви мусите знати, що таке є активним флудом. Тому давайте не будемо ще раз мене чіпляти з цього приводу. Від 66 я завжди спочатку попереджаю, а потім вже баню. Галіна 47, ви знаєте, що я не за антиукраїнські висказування нужно бані, а за навіть не знаю, як це правильно сказати, за оскорбительне висказування в сторону українського народу нужно бані. Так буде правильно. Так, Богдан, я чую вас, але я не знаю, чи хочете ви зараз мене чути. Богдан Спідько, Дмитро, можна задати провокаційне питання? Спробуйте, але знов таки, будемо слухати народного депутата, чи я буду відповідати на питання? Знов таки, я просив, задавайте питання, я буду на них відповідати. Питання, перепрошую. Їм не потрібні освічені, розумні люди, тому що такими людьми важче керувати. Ми маємо зараз ситуацію, коли з одного боку
гроші на освіту зменшуються, а з іншого боку ці гроші ще крім того розкрадають. Сьогодні в храм освіти зайшли керувати торговці. Візьмемо український підручник. Величезні кошти витрачаються на українські підручники. Цього року було витрачено понад 240 мільйонів гривень. Підручник став дорожчим порівняно з минулим роком. Валерій, Дмитро, доброго вечора. Дмитро, Толя сьогодні працює. Наскільки я знаю, Толя працював, ну, зараз його я не бачив взагалі на Майдані. Або пізніше буде, або працював раніше. Принц Ігор, я не буду прикладати на гуглі з хінді. Вибачайте, у мене немає ні часу, ні бажання на це. Я думаю, що всі, кого тестувалося, зрозуміли мою сентенцію щодо того, на якій мові я розмовляю з ефіром. Навчитись вирішувати різноманітні життєві проблеми. Та, яка їм дасть можливість Компрачікос, Зменто Остапа, будь ласка, он оскарбляє чувства українського народу, надає. Ну, у Остапа вже банів стільки, що, як у Брежнєва, мабуть, всі груди завішані. Так що, поки на сьогоднішній момент, я не бачу, за що його банити, за останні його пости. Сьогодні, які є шанси вступити у вищі навчальні заклади, дітей з села і з міста. Виявляється, що діти з села вже сьогодні мають 6-7 разів менше шансів вступити навчатись на бюджет. Через те, що вони не мають доступу до якісної освіти у своїх школах. Сьогодні більшість видатків на освіту держава перекладає на батьків. І ніхто не опублікує тих видатків. Від вас вимагають кошти на ремонт, кошти на посібники. Дивно, як змінився чат за останні три тижні. Не буду казати за перше, а про три тижні. За три тижні. Коли ми тільки починали, нас більшість постів в чаті, це було привітання. Привітання з різних куточків земної кулі, підтримка і таке інше. А мушу зазначити, що останнім часом більшість спілкування, так би мовити, в чаті, це питання, хто з присутніх русофоб або не русофоби, чи треба його забанити чи ні. Прикро. Хотілося б дійсно чогось цікавого, хотілося б, щоб ми обговорювали дійсно якісь цікаві питання сьогодення, а не просто чому забанили одного 24 рази, а іншого 36. Далі. Щодо конкретного питання Дмитра, Валерій Джібі, Дмитро Тягнебок казав про Тетяну Чорновіл. Так, він казав, що вона нас чує. Щодо Тетяни Чорновіл, хотів би вам повідомити, що пана Храмцова, якому належав автомобіль, на якому ці покидьки, іншого слова не находжу, перепрошую, але все ж таки покидьки їхали, заарештували на 2 місяці. З іншого боку, хотів би зазначити, що доведено і вже предоставлено з паном Храмцовим відео, що він продав той автомобіль ще півроку тому. Тобто він півроку тому на ньому не їздив, він ніякого стосунку до нього фактично вже не мав, окрім як прізвища в техпаспорті. В час, коли стався напад, пан Храмцов був в ресторані. Є відео, як він заходить в ресторан, відео, як він виходить з того ресторану. Як він пише, що Храмцов не відчуває себе винним, бо в нього взяли всі проби і аналізи, і та й жодних слідів бійки чи чогось іншого на тілі не знайшли. Тому, як вже піднімалося вчора і сьогодні в пресі багато питань, то з точки зору того, що влада просто хоче повісити цей злочин на тих людей, які вона схопила першими. І, на жаль, ми мусимо зазначити, що поки вона має успіх в цьому.
ніхто нікого не шукає. Як казав, до речі, пан Тягнебок, що коли студентів били, коли студента там, і інших активістів викрадали, накидаючи їм мішки на голови і вивозили, і вистачало сил і натхнення у наших органів внутрішніх справ на ці дії. А коли є конкретна справа щодо ганебного побиття дівчини, журналіста, то тут вони швидко хочуть цей епізод закрити. І закрити в тому напрямку, як їм це подобається. Тому що вже сьогодні була інформація, що ці хлопці пов'язані із ударом, із TVI і інше, інше, інше. Поки відповів на це питання, зараз почитаючи чат, послухаємо Сену трохи. Якщо ми будемо говорити тільки на кухні, наше життя не покращиться по-справжньому і проблеми не вирішаться. Тільки разом, плече в плече, мирним протестом, своєю стійкістю, власним прикладом, громадянською мужністю, нашою цією роботою, яку Господь Бог нам зараз послав в цей момент, ми можемо змінити країну. Приходьте сюди, на Майдан. Приходьте навіче в неділю. Нехай бачать навколо, що нас не можна просто розігнати. Нас не можна взяти на витривалі. Ми витримаємо, тому що те, заради чого ми стоїмо, це майбутнє цієї країни. Дорогі друзі, я хочу ще про одну дуже важливу річ вам сказати. Те, що ми стоїмо, це правильно. Але ми маємо з вами можливість зараз виконувати ще розумову і інтелектуальну роботу. Кожен з нас причетний до якоїсь сфери життя цієї країни. Ми повинні спроєктувати, якою ця країна має бути, яких змін ми хочемо, якою має бути, наприклад, для мене важлива українська освіта і наука, які кроки конкретні ми маємо зробити. До речі, тут на Майдані працює відкритий університет «Майдан», де відбуваються весь час лекції. І вчора годину я читала лекцію про освіту, і люди ставили надзвичайно мудрі питання, і була чудова дискусія. Давайте ми разом будемо збиратися і думати, і проєктувати наше майбутнє. Тому що ми виконаємо цю історичну роботу. Ми збудуємо оновлену країну. Країну для нас, для наших батьків і для наших дітей і внуків. Слава Україні! А ви молодці! Ви молодці! Ви молодці! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Привіт Молдові, привіт Малину. Це була пані Гриневич, народний депутат з України. Тут було питання, хто це виступає. Привіт Малину, привіт Молдові. Або тут на Майдані, або по телебаченню. Щодо ваших питань, форум 11-12 у Харкові, здається, на жаль, поки що не чув. Обов'язково узнаю, про що йде мова, і відповім. Далі. Чому людей нормальних в нічному чаті більше? Ну, знаєте, мабуть, нормальні люди в день всі працюють або ж займаються чимось корисним, а вже ввечері мають час на натхнення поспілкуватися. А як то кажуть, в день молодь спілкується. Слухаємо Сену. Що ми є нацією сильною, процвітаючою і європейською. І що ми можемо побороти ту банду, яка вже 4 роки при владі. І що ми бачимо? Окрім їхніх ганебних реформ, більше нічого не бачимо. Які довели наших українських пенсіонерів до зубожіння, які
знищили малий і середній бізнес в Україні, які закрили тисячі лікарень в Україні. Що ми бачимо? Ми бачимо, що влада тільки бюджет дерибане і дає на правоохоронні органи, тобто на міліцію і прокуратуру, щоб вона тут на Майдана по Україні била студентів, била журналістів, била простих українців. Що ми бачимо? Вчора я, як народний депутат, пішов з головою громадської ради Міністерства внутрішніх справ в місті Києві. Там мала відбуватися громадська рада. Вона не відбулася, бо там мали важливі питання піднімати. Про побиття студентів, про побиття журналістів, про переслідування активістів Євромайдану. Бачимо, заходять такі собі в чорному міліціонери нібито, з палками, без ніяких логотипів. І зразу підкралася думка, а чи це не ті міліціонери, які побили хлопця в Києві тиждень назад, який помер? Я як голова підкомітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією вже сьогодні зробив запит. Я хочу побачити, хто тут таку вказівку давав. А що робиться сьогодні з судами, з прокуратурою, які, ви знаєте, переслідують політв'язнів Євромайдану, які всі куплені і фабрикують справи? От то товариство, ми обов'язково проведемо люстрацію, і всі ті негідники підуть під кримінал. Всі вони будуть відповідати. Знаєте, багато українців хоче знати, що буде завтра. А завтра, товариство, буде перемога, тому що пліч-опліч ми її здобудемо. Перемога буде за нами. І всіх тих скептиків, які розказують, які ходять, знаєте, що нібито нічого не вийде. Вийде, товариство, тому що, пам'ятаєте, коли українська повстанська армія більше 20 років по Краївках воювала? І пам'ятаєте цей наказ ганебний, який готували Берія і Жуков про виселення всіх українців на Сибір, який був підписаний Сталіном в 44-му році? Ото, товариство, якщо би не 400-тисячна армія УПА, яка боролася більше 20 років, то ми би зараз, можливо, не мали незалежної держави. Нас би всіх погрузили в вагони, хто би не влізся, перестріляли і вивезли би на Сибір. Завдяки українській повстанській армії ми зараз можемо мати незалежну державу і ходити по нашій землі. Отож, шановне товариство, ми маємо пам'ятати, що в українському словнику немає слова капітулювати. І завжди йти шляхом крока на наших героїв. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! По-перше, щодо Харкова, так, там сьогодні прийнято рішення провести форум Євромайданів. Так, до речі, дуже важливо громада, те, що цей форум буде без політичних прапорів. Терміново потрібні і ще дуже важливо те, що представництво на цих майданах мусить бути обрано самими майданами. Тобто по три людини від кожного майдану і по три людини від, так би мов, як вони сказали зараз, перепрошую, продовж 15 хвилин. Так, я не бачу вже рук. Хто піднімає від, Києва не більше до трьох людей від кожної громадянської середи. Подивимось. На сьогоднішній день об'єднання Майдан, ну, не знаю, є багатьох свої думки. Дуже хотілося, щоб воно запрацювало, тому що на сьогоднішній день, перепрошую, але ж я не бачу поки активних дій цього об'єднання. І, по-перше, по-друге, його, як ви його створювали, ми не всі з точки зору громадянського сектору, до якого я себе відношу, по поглядах мається на увазі, задоволені
представництвом саме громадськості в тому в об'єднанні Майдан. З цієї точки зору ми все ж таки вимагаємо і плануємо провести круглий стіл з опозицією. І так, я повністю згоден з тим, що формула успіху – це опозиція плюс громадянське суспільство, по-іншому ніяк. Щодо тролів, які тут з'явилися нові, ви бачите, що я, як і обіцяв, роблю попередження перед баном. Далі, вітаю всіх, хто мене особисто. Тут вітаю, як Васанта, наприклад. Далі, щодо Тетяни Чорновіл. Ви знаєте, питання в тому, що це зробила влада, не було ні у кого. Тому що ця журналістка, ця жінка, вона дійсно дуже-дуже населила цій владі. І все здається, скажімо так, це для мене було б великим здивуванням, якщо ми узнаємо, що це просто бандитська якась витівка, якийсь просто, перепрошую, жлобів, як того, знаєте, хто в Фейсбуці, є у нас, десь три дні тому пролетіло відео, як, перепрошую, але іншого слова не знаходжу, жлоб на Тойоті, на джипі Тойота, просто їхав на дівчину і кричав їй, щоб вона прибралася і просто поливав її брудом. На сьогоднішній день, вірніше вчора ввечері, вже відомо, хто ця людина, де він працює, навіть адреса його роботи і телефон робочий. І я особисто закликав всіх, хто знає цю фірму, це якась комунальна будівнича фірма з міста Житомира, не працювати з цією людиною. Так ось, перепрошую, але ж таких жлобів вистачає. І знов-таки кажу, я дуже здивуюся, якщо потім з'ясується, що це просто такий жлобський напад. І що хлопці, так би мовити, не знали, на кого вони наїжджають. Бо все ж таки я думаю, що тут не без влади обійшлося. Це ж то, що касається нападу на пані Чорновіл. Інше, кому може бути вигідним цей напад, що тут пише Богдан Шпитко, що може бути вигідним опозиції для збільшення Майдану за скасування санкцій Сполучених Штатів. Ви знаєте, зараз у нас стільки вже є репресій, є фактів репресій щодо активістів Євромайдану, щодо взагалі людей, які хоч якимось боком причетні до цього, що просто такий жахливий напад на пані Чорновіл, я вважаю, абсолютно вже не потрібний опозиції. Це є абсолютно хибна думка. Він, скоріше, він потрібний був владі, щоб просто затути рота ці опаски журналістів. Будь моїм завжди, тільки я і ти.
То це на жлобський напад на Чорновіл, це свавілля та вказівка влади. Я теж про це думаю, що якщо ці хлопці це зробили, тим більше, що тут не просто, знаєте, підрізали, а просто били машину машиною і вбивали, так би мовити, людину. Я хочу сказати, що так, я не думаю, що тут без влади пройшло. Можете показати сцену поближче, навіщо? Я можу переключити на монітор, але там буде гірша картинка. Скажи щодо вчорашньої поїздки до маєтку Захарченка. Ну, все дуже просто. Приїхали, почали мітингувати, вийшов хлопчина або керівник охорони, або хтось ще, як я казав, завхоз, і почав кричати, щоб не псували паркан, бо він за це все відповідає, і взагалі він не має ніякого стосунку до того пана, який тут живе, і взагалі Захарченка тут немає, і таке інше, і таке інше. Тобто, я вважаю, що з цієї точки зору, так, ну, це те, що я бачив з трансляції, я особисто там не був, те, що я бачив з трансляції по інтернету. Я вважаю, що щодо того, що нагадали пану Захарченку, що громадський знає, де він мешкає, це дуже добре. З іншої точки зору, я вважаю, особисто я, наприклад, вважаю, що пікетування, наприклад, Богомольця, Міністерства внутрішніх справ, воно більш доцільне, так би мовити, ніж це було окремо взяти пікетування садиби Захарченка. Хто буде фінансувати цю організацію? Ви маєте від 66, ви маєте на увазі цю організацію Майдан? Дуже добре питання. Не знаю я на ці відповіді, тому більше, що ще раз сказав,
дуже скептично поки що наша громадськість ставиться до того, що взагалі до її роботи, до роботи цієї організації. Тому що мені, в принципі, це все нагадує, так би мовити, зароджування нової партії. Тому що, бачите, є Майдан в Києві, ми тут утворюємо якусь організацію, до якої входять певні особистості, потім ця, ми створюємо або долучаємо регіональні філіали. Хотілося, щоб це була дійсно громадська організація, не хотілося б, щоб це була спроба дійсно утворити таку організацію, яка б, скажімо так, уособлювала б собі і боролася за погляди, за думки тих людей, які не вважають себе потрібними, чи не хочуть бути, тобто не підтримують, так би мовити, партії. Але ж знову таки кажу, що кількість партійців у цій організації зараз зашкалює, і партійців, і просто полум'яних майданних демократів. Так, хай вони мене перепрошують за ці слова. З іншого боку, ми досі не маємо нормальної потужної організації «Нахшалт» того ж «Солідарності у Польщі», «Нахшалт» того ж «Народного руху України», який був колись, які б дійсно могли захищати права тих людей, які не хочуть бути з партіями, але мають свою громадянську позицію, яку не тільки мають цю громадянську позицію, а хочуть, щоб ця громадянська позиція була врахована і в політиці, і взагалі в державотворенні, в розвитку нашого українського суспільства. Зичка, поїхали разом! І свої, тут нам пропонує вже другий раз випити, з задоволенням би випив, але тут у нас сухий закон. Особисто мені це абсолютно зрозуміло, хто це не розуміє, на відміну від антимайдану, на Майдані суровий сухий закон, і для запобігання провокації він введений, і у нас дуже не люблять п'яничок, дуже не люблять тих людей, взагалі від яких тхне перегарами взагалі алкоголем. Тому з задоволенням би випив, якби ви були тут, але не на Майдані, не, мабуть, на сьогодні. Так, у мене 19 непрочитаних постів, зараз буду доганяти і буду відповідати на ваші питання. Ще раз повторюю, якщо я не відповів на якесь питання, ви дуже хочете отримати відповідь, спробуйте повторити його в чаті. Гор, дуже цікаве питання. Є варіант, що це третя сила, ті, кому не вигідні ні Майдан, ні влада. А хто ви вважаєте такою третьою силою? Тому що, знаєте, от цікаво було, коли ще був студентський Майдан, і якраз готувався виступити пан Кличко, і якраз підійшов до нього голова студентського, львівського там, студентського організації львівської, не пам'ятаю, як воно правильно називається, і сказав, підкреслив, що ми тут не з партії, ми тут не політики. На що пан Кличко дуже класно, до речі, відповів. Знаєте,
хто вийшов на цей майдан, тот вже є політиком. Тому що будь-які ваші вимоги, вони є політичними. І я особисто так, також згоден з ним. Особливо після 1 грудня. Тому що вночі з 30 на 1 цей майдан позбувся статусу неполітичного. Якщо ми просили, підпиши цю угоду з ЄС, ми кричали, підпиши, підпиши, і це була головна наша вимога. Вимога тих людей, хто тут зустрівся. То по побиттю студентів на наступний день всі ми перестали бути не політиками. Ми почали висувати вже виключно політичні умови. І тому так, я не член ніякої партії, але я мушу вважати себе теж політиком. Та ж сама ситуація з олігархами. Є олігархи, ну, олігархам в будь-якому випадку, всім, хто має стосунки до економіки, відомо, що найкращий час для розвитку економіки, коли є стабільність. На сьогоднішній день про Україну не можна казати, що у нас є стабільність, у нас є тотальна нестабільність, але з іншого боку, так як і всі студенти, всі ми, хто зараз на Майдані, ми вже не можемо бути політиками, ми є вже в політиці. Тому ті ж олігархи теж, вони не можуть бути без влади, вони в будь-якому випадку вони мають співпрацювати з цією владою, або її підтримувати, або її не підтримувати. Тому мені дійсно цікаво, хто ж, на вашу думку, є ця третя сила, який не вигідний ні Майдан, ні влада. На жаль, я не можу додати звук мікрофону, він у нас виведений на максимум, тому тільки можу казати ближче до мікрофону. Це на зауваження того, що інколи сцена мене перекрикує, так би мовити. Знову 18 непрочитаних меседжів, перепрошую, зроблю паузу, перечитаю. Thank you.
До кінця! Слава Україні! Героям слава! Дякую! Щодо звуку, ми спробуємо зробити гучніше, але ж знов-таки це буде тільки не мною робитися, а нашою технічною підтримкою. З приводу того, що всередині партії регіонів є якась опозиція, звичайно, вона є, вона не може не бути, бо дійсно вже за інформацією з преси, за інформацією з усіх боків, є певні особистості в керівництві що партії, кажете, які не тільки не свій вже бізнес, ну, добре, якщо вона мене послухає. Ну, мається на увазі не їх бізнес, не партії регіонів. Бізнес перебирають на себе, але ж вже починають стусатися плечима і внутрі з самої партії. Але ж в будь-якому випадку я не думаю, що ці люди, які проти влади і проти Майдану, вони мусять обрати якийсь бік, тому що їхня позиція є настільки не хитка, з моєї точки зору, що вони мусять обрати якийсь бік. Валерій Джібі, є варіант, відкриваєш панель керування. Та спробували ми вже зробити це софтом, але ж подивимося, що може на самій камері. Я просто не хочу чіпати. Хлопці вчора дуже багато часу вклали на те, щоб зробити нормальний звук. Тому я не хочу сам лізти туди. Річ. До речі, хто не знає, у нас новий намет, і мені дуже приємно зараз працювати, тому що умови взагалі неможливо порівняти з тими, які були раніше, особливо в ту ніч, коли перед розгоном ОМОНу, коли йшов сніг, було мінус 6, і був дуже сильний вітер, і, коли я був в ефірі з Володією, і просто сусульки звисали нижче вух у нього. Зараз у нас є намет, дуже зручний, в якому ми, в принципі, плануємо зробити ще студію невеличку. Зараз якраз прийшли хлопці, які допомагають нам цей намет трохи утеплити. Тому перепрошую за, так би мовити, робочий шум, поки це все робиться. Я обов'язково відповім на всі ваші питання трохи пізніше. Дякую. Скажіть, як зараз чутно, тому що у нас була трохи проблема з мікрофоном, виявляється.
Це дуже важливо для нас, як нас чутно зараз. Ще є.
Може прийти на те ім'я. Молодець, то не вийде, головне щиро, правда? Це важливо. Ну, ще одну закуску. Ми зараз вийшли на свій мікрофон і зараз просто на мікрофон працюємо. Чи стало краще? Це таке.
порівнянні з тим, що ще буде, це... Але нам, знаєте, ми вміємо і загрібати гарно сніг, і відгрібати. Так що тут є біля нас людина Східної України. Ми кажемо про те, що Майдан 2013 року, він є соборним, бо те, чого ми зібралися, воно стосується всіх людей. Коли вони є люди, людей доброї волі. А вони, звісно, є і на сході, і на півдні, і на півночі, правда ж? Тому прошу, Микола Чміль. Ми ще досі граємося зі звуком, але я маю надію, що все ж таки стало краще. Я трохи прикрутив тут на камеру. Подивимось. Ви є Лепівський Соловейко, так сказав Майдан. Ще хотів звернутися до своїх побратимів. Вони, мабуть, переживають. Я тут 3 години стояв А от, а, бачиш, а тут пишуть, все в нормі. Переживають, тому що там взяли Миколу. Ви знаєте, подожди, пишуть, я поставив на 7. Чекай, я поставив на 3. Обидва? Це тільки перший. А ти другий, я вважаю. Ти впевнений, що це канал? Це канал. Другий, я вважаю. Це лівий правий. Немає лівий, тут можна. Тут можна, так? Чому так? Новітні лицарі! Ми нічого не можемо зробити, у нас воно так. Сучасної України! Воно, яке розділяється на два сигнали. Більше місяця! Робить свою ленту Україну! Від Вайдюковської! Навіть не повертається мене язик сказати влада. Так, подождіть, а давайте... Проти Вайдюковської навали! Да, ти ж можеш. Проти збочинної влади! Я звертаю зараз до вас, але хотів, щоб почули мене. Чекайте, чекайте, зараз ми включимо нашу трансляцію. Тестуємо звук, все процеси, все недобре. Ми переносимо на сьогодні та наступну вулицю. Брати і сестри! Земляки! Там! Я пишу, що зараз краще. Є контрибут, зараз іще немає! Почуйте! Почуйте! І зрозумійте ту істину! Що це дійсно бандитська влада! І ми з вами маємо той страшний гріх на своїй душі, що ми з вами вибрали цю владу! Ідучи на вибори, говорили, як під копірку, бандит, але наший. Скажу, це коли я зробив? А можливо навіть смертельний гріх. І цей гріх треба нам спонукати. Що значить? Вийти всім на Майдан сюди до Києва. Якщо не зможете вийти сюди, виїхати сюди. Виходьте там, в Донецьку, в Луганську, в Харкові. Не такі майдани, щоб там 200, 300, 500, навіть 1000 чоловік було. А що було десятки, сотні тисяч на тих майданах. От ти прикрутив лівий канал, і баланс прийшов вправо. Я тобі кажу, що то канали просто. Постав їх розв... Як і всі, виступаючи до вас,
а там через Бога. Я короткі хвилі, щоб повернулись до них, до моїх земляків, і щоб вони цей твір почули. Твір називається «Духовний заповіт батька нашого Тараса». Якби ж ти став пророче і подивився навколо себе, страшно б зажурився. Хлопці, дівчата, попереджаю, ми зараз спробуємо настроїти нормально звук, потерпіть трохи і зважте на те, що у нас затримка в трансляції десь приблизно до 2 хвилин. Тобто те, що я зараз кажу, я і мої колеги, ми зможемо перевірити тільки через 2 хвилини на комп'ютері. Каменем упав, свої неньки не впізнав, побачивши замість раю страшну гіду. Вугільні шахти затопили, бо совість там свої чиновники пропили. Розпродані задарма фабрики й заводи, які з останніх сил ледь-ледь живріють, а новоспечені князьки на зиску тим живріють. І руки потирають з насолоди. А земле, рідна мати, занедбана. 1, 2, 3, 4, 5. Знекровлена, отруєна. І ще прийде розплата, покривжена тими хазяями, угроблена грошей рабами, не наче той Христос. Землею ще не все, не всю її ще змордували, бо хоча упер той, щоб всю її продали, з багатством, з надрами, з усім. А ми були на ній рабами, з дітьми і внуків діточками, на вік ярмом запряжені тяжким. А люди, бідні мої люди, освірені, затурені, безправні, ще хоч і груди попиналися у їх скочуплених хребет, в очах у них той блиск голодний, в душі у них той страх холодний, за себе, за свою сім'ю, за оберегу. Жінки нові, діти безпризорні, як вовченята ті малі голодні, чоловіки ж, надія згасла вся, спились і опустились безробітні, блукають, як вовки самітні. Отож, Тарасе, вся твоя рідня, прогавили свободу твої діти, проспали, пробили, згубили всю навіки, зганьбили предків славу й волю, поратуємся тільки за своє, той зиск моє, а горе вже твоє, продавши чорту свою душу і долю. Устань, Тараса, і скажи отій громаді, що держиться лайна в Верховній Раді, що молиться тому злодію на троні, хто весь народ за бидло має, останню шкіру з нього вже знімає і ваше щастя кидає в безодні. Скажи, Тарас, тим бездумним людям, отим, як у Христа, продавшим юдам, що робите поганці землею, з дітьми, що виросли на ній, і котрих ви толочите на гні, що робите з Україною моєю? Невже цьому я вчив вас ці роки? Невже до цього направляв я ваші кроки? Чи ви забули Божий той завіт, любов до ближнього, до всіх усіх?